dolce ai muri e col corta restigni casse figlie ferici o Jesus se fisse la vie alleluia glorie Hosanna alleluia glorie Hosanna alleluia glorie alleluia alleluia glorie Hosanna alleluia glorie Hosanna alleluia glorie alleluia Братья, сестры, пробудитесь, все у ног Его склонитесь, ведь Иисус сегодня ждет, все грядут спеши народ. Аллилуйя, воспоем, Осана, Аллилуйя, воспоем, Осана, Аллилуйя, воспоем. І Бог сказав, зроби дві чеканні труби, хай труба здає голоса, і вже треба було бути чутким, вже треба було бути пильним, вже треба було наставити своє ухо. Що каже труба, може там десь єврейка встане в шатрі, пориється біля своїх дітей, чи то стирає, чи то варить, чи то іще щось робить. Затрубила го труба, і вона мусить все оставити. Що каже труба? Сьогоднішній день на цьому місці говорить до нас вічний Бог. Алілуя Богу. Браті, сестри, ви знаєте, Бог свідок тому, я їхав і казав, Господи, як в свій час говорив Йосафат до Ахава, каже, спроси, що сьогодні скаже Господь. Якщо в сьогоднішній день ми йшли з тою цілею, щоб зустрітися на цьому місці з вічним Богом, Він є тут, алілуя Йому, шукай Його. Шукай, вже нам було сказано, шукайте Його. Він недалеко. Він отут серед нас силою Духа Святого. Алілуя, слава Йому. Сьогоднішній день, я не знаю, чому Бог положив мені читати ці слова. Я не буду в тому поширюватись. Ми знаємо, що то Ісус Христос говорив, Царство Небесне подобно. Але там, коли вже зібралися люди, коли зібралися возлежащі, цар зайшов подивитися на їх і побачив людину не в брачній одежі, підійшов до його, каже, друг, як ти сюди попав не в брачній одежі? Он же мовчав. Друже дорогий, на сьогоднішній день дай відповідь твоєму серці, в якому положенні твоя душа.
Що ти сьогоднішній день одіти? Написано в Слові Господньому: «Ви род ізбраний, царственное священство, народ святий, люди взятые в удел». Для чого? Дабы возвещать совершенство призвавшего из тьмы в чудный свой свет. В якому положении ты сьогодні? Як на тобі царственної одежа, день Господній приближається. І в цій пісні нам якби указувалося, підкреслювалося, і Слово Боже каже, там відкриті Івана, возрадуємося і возвеселимся, і воздаємо йому славу, ібо наступив брак Анца, і жена його приготовила себе, і дано було їй облечся вісон чистий і світлий, вісон же є справедливість святих. В якому положенні ти в сьогоднішній день, цар і священник? На сьогоднішній день, коли тьма згущається, коли ворог поставив все, і багато, і все блищить і сверкає, і заманює, ти маєш возвіщати совершенство, призвавшого із тьми в чудний свій світ. Народі ізраїльському горе, народі ізраїльському життя считається не днями, а годинами. Мардохей в розірваній одежі, посипавши голову пеплом, іде отуди до царських воріт. А там є одна, і вона може піти перед цара і попросити про ту справу, посилає до її. А вона каже, хіба ти не знаєш, що якщо хтось явиться перед цара, не будучи покликаний, то тому смерть. Але ви постіться, ви моліться, я піду. І Слово Боже каже, на третій день оділась і звір по-царськи, і вийшла во внутрішній двор царського дома. Цар сидів на царському сідалищі, і увидів царицю і звір, і протягає скипетр і каже, яке бажання твоє, цариця і звір, хоча б до полуцарства воно буде ісполнено. Як на сьогоднішній день твоя царственна одежа? Може, ти їхав на це зібрання і стояв довгий час перед дзеркалом, но то не дає тобі царственності. Жінка Іова приходить і каже, ти все ще тверд твоєї непорочності, покуди ім'я Бога й умри. Але в йому говорить царська душа, знаружи струп'я, знаружи черепиця, знаружи вретіще й попел. Але говорить царська душа, ти говориш, як одна із безумних, хіба тільки за добре славити Бога? Що сьогодні говорить твоя душа? І як ти сьогодні, в якому положенні ти в той час, коли звертається Бог до тебе, коли ти в молитві звертаєшся до Бога, чи ти можеш просто ті з вірою підняти руки свої і сказати, от он Бог мой, на нього уповаю я, алілуя, слава вічному Богові. Може ворогу десь здалося вже тебе розсіти, був час. У житті Давида, коли Давид прийшов, стоїть сон вояків спереді і ззаді, і приходить Давид і об'являє про свою царственность перед народом і перед Саулом. І Саул подивився, каже, ти же зовсім юноша, а він воїн од юності своєї. Царю, хай ніхто не падає духом, раб твій пас овечки батька свого. І коли приходив лев чи медвідь і відбирав, брав я, відбирав, доганяючи його, коли він кидався на мене, я умершляв його і з левом. І з цим необрізаним буде те саме, що було і з левом, і медведем. І дивіться, браття, сестри, ви дивіться, як дитині Господні должно пильнувати. Ви дивіться, які хитрі уловки ставить ворог. Саул каже, йди, да благословить тебе Господь. Але разом з тим починає Саул роздіватися. Чуєте, цар, який в Ізраїлі вищий на голову від всіх людей, починає роздіватися і обнажатися перед маленьким пастухом. Отак робить ворог. Саул знімає з себе свою царську одежу, знімає тою кольчугу, знімає мідний шолом, надіває на Давида, припоясав його своїм мечом. Давид походив, і каже, я не можу в этом, я не привик. В Давидові кричала його царська душа, Давиде, згадай отару, згадай кошару, згадай той час, коли не було мідного шльома і царського меча, а я був з тобою, і ти мав перемогу. Давид каже, я не можу в этом, я не привик, я пренебрігаєш царською одежею, я не можу в этом. І розбирається, іде до ручья, бере 5 гладких камінів і виступає, браття, сестри, як би в сьогоднішній день хотілося, щоб Бог
благословив, щоб ми зрозуміли, що він сьогоднішній день у тієї царській, у тієї брачної одежди приготовив і має для кожного із нас. Алілуя йому! Алілуя йому! Слава йому! Браття, сестри, як стоїть сьогоднішній день пильнувати? Як стоїть в даний час пильнувати? Ви знаєте, я ще трошки скажу, ворог він є хитрий. В свій час, браття, сестри, народ Господній Самсон мав велику силу, Бог через його робив великі перемоги в народі ізраїльському. Але слово Господнє каже, йому полюбилося. Йому полюбилося одна Даліда. Слово Боже каже, прийшли до її владетеля філістимської і сказали, ми даємо тобі по 1100 сиклей серебра. Розведай, в чому велика сила його і чим зв'язати його, щоб його укрутити і щоб його погубити. І Даліда дивиться на серебро і каже до Самсона, Самсон, в чому велика сила твоя, щоб тебе зв'язати, щоб тебе усмирити? І він каже, якщо мене зв'яжуть сім'ю незасушеними тітивами, я буду як прочі люди, я буду як всі люди, зв'язує. І написано в слові Господньому, один із їх сидів в тайній комнаті, а вона кричить, Самсон, філістимляни йдуть на тебе. І він неначе нитки розірвав, ти незасушений зілий, здається, Самсон. Ти Назарей Божий, ти маєш видіння від Бога, чого ти не бачиш, що ти лізеш сам прямо в петлю, на погибель. На смерть йдеш ти і не бачиш цього, і вона знову підходить до нього, каже, Самсон, чим тебе зв'язати, Самсон, чим тебе зв'язати, щоб смирити тебе, забрати від тебе силу, якщо мене зв'яжуть вірьовками новими, то я буду, як інші люди, зв'язує, ще не видно, Самсон, чим тебе зв'язати, ти мене обманюєш, якщо мої 7 коз голови моєї доткнути в кацьку колоду, я буду, як прочі люди, причепила, і ще Самсон не бачить, може так, браття, сестри, багато і багато, я не хочу казати, і може, на сьогоднішній день християн, подивилися, блищить, сверкає, може пройдет, Боже Бог милостивий, довготерпеливий, він буде мене терпіти, я те роблю. І написано в слові Господньому, вона положила його на свої коліна і почала гладити, Самсон. Ти кажеш, що ти мене любиш, а разом з тим ти вже 3 рази мене обманув. І він відкриває їй серце і душу свою, каже, я Назарей Божий. Бритва не касалася голови моєї, якщо оці волоси голови моєї остригти, я буду як прочі люди. І браття, сестри усипили його і остригли голову Самсона. І прийшли філістимляни, принесли серебро, Самсон, ти їй не треба, їй треба серебро. Заковали Самсона, відвели в домузніков, викололи очі, і твоє діло тягнути жорно. Ти є раб, ти прикований на сьогоднішній день, друже дорогий, брате і сестро, сьогоднішній день Бог покликав на це місце, щоб ми не тільки побачили одне одного, щоб ми побачили своє положення, своє состояння. І я знаю, що прийшло багато утомлених, прийшло багато і знімовших, але в даний час не я говорю, вічний Бог говорить, зумій задягнутися по-царськи при всіх твоїх скоб'ях. При всьому твоєму горі зумій затягнутися по-царськи, написано в слові Господньому. Отая, браття, сестри, якої дочь віснувалася, вона зуміла, він каже, недобре взяти хліб у дітей і кинути собакам, але вона зуміла зодітися по-царськи, каже, так, Господі, но й собаки їдять кришки, які падають із стола Господніх. О, жінко, велика віра твоя і на сьогоднішній день, як необхідна віра нам, браття, сестри, написано, без віри угодить Богу невозможно. Ми віруємо, що Ісус Христос, вічний Бог, силою Духа Святого є на цьому місці. Амінь? Амінь. І в сьогоднішній день, браття, сестри, я б хотів би ще казати, зумію задягнутися, зумію знайти його. Один із мужів, сотник, каже, Господі, я не достоїн, щоб ти зайшов під кришу мого дома. Скажи тільки слово, і виздоровіє слугами. От людина зуміла зодітися по-царськи. І в даний час, браття, сестри, я не знаю, но торопить моє серце, дуже очищено б'ється в моїх грудях. І чувствую, що Дух Святий побуджує нас до молитви, до щирої молитви перед вічним Богом. Написано в слові Господньому, браття, сестри, Самсон, коли був острижений, то став як прочі люди.
І люди в свій час прийшли до Самуїла і кажуть: хай в нас буде, як у прочих народів, хай в нас буде цар, хай він водить війни наші, хай він рішає наші справи. Браття, сестри, на сьогоднішній день я прошу і кажу, не знаю, скільки ще буду стояти перед вами, але прошу і кажу, нехай нас не буде, як у прочих народів. В нас є Бог, алілуя, в нас є Дух Святий, в нас є Його Святе Слово, армен лавергота рабі робетенер, алілуя, і в даний час. Братя, сестри, ми йдемо до короткої молитви, покличемо ім'я Господнє, благословимо вічного Бога, і благословить тебе сьогодні Бог, сотворивши небо і землю, він сьогодні одіне тебе, поклич його ім'я, прослав його ім'я, ти будеш його ім'ям благословений, молимось. Роман Сугломин, и так готовься к переплаве. Возьми нужные вещи для переселения, потому что на многие поля придут. Роман Усталмин, особая жатва и осмотр. И так как важно сегодня посмотреть на внутренность свою, взял ли ты нужные вещи, как многие сегодня страдают от того, что попали в пустыню и нет воды. А я говорю, слушай слово мое, распахни двери сердца своего, и я наполню, ибо зовущий зовет жаждущий, утомленные, ибо ныне есть бальзам врачевания для того, чтобы положить пластырь на сердце твое, врачевать душу твою и плоть твою, ибо не стала короче рука моя, и так сблизься со мною народ, как сегодня опустились руки, как ты в изнеможении, как ты истомился в шествии, но ближутся облака благодати, ближутся дожди благословения, как нужно выбрать, чтобы была благословение, словена и земля, на которой живешь, и была исцелена. Небо, кроме Негебеда, стал мина штенема, и сугламен ждет молитвенником. Как важно ныне поднять руки молитвом, как важно, чтобы загорялись костры. О, ныне идет глаз, кто Господин ко мне, готов ли ты, посылай Господи. И арбаду стал мин, как сердца стали безмолвствующими, как многие построили идолы, поднялись на высоты человеческой славы. Но вот идет испытание, и я испытаю каждого на прочность. И так немалодушествуй народ перед лицом моим, ибо ныне шествие Духа Святого на месте сием. И пока прибыли ноги твои, и ты стал на место, я уже ждал тебя, аминь, кроме легелту глормина. Я говорю юноше и девице, я говорю старце и старице, чтобы подняли вопль ныне, ибо время возвысить голос подобно трубе и не удерживаться, потому что жатва Господня велика, как нужно, чтобы выслал делателей на Ниву, как многие истомились в рабстве греха, как многие уведенные в Египет, и ныне нужны те, кто бы сказал, посылай Господи, аминь, припоясавшись силою и мудростью свыше. Итак, народ мой, подойди поближе, подойди к источнику, ибо я ныне напою многих жаждущих, я утолю жажду, и для многих день все сделается памятным, нам многие будут кушать хлеб с моего стола. Аминь. Слава Богу. И так было и сегодняшнее, братья и сестры. Хай Бог благословит. Хай поможет, братья и сестры, нам быть исполненными жаждою. Стремитесь до того джерела живого, яким вже 2000 років тихим потоком тече з гори Голгофи, до якого підходять утомлені, до якого приходять і знімогші. І він дає утомленому силу і знімогшому дарує крепость. Алілуя Богу нашому за те, що Бог, братя, сестри, говорить до нас, за те, що Бог вибрав нас, за те, що Бог навчає нас. Хай його святе ім'я буде благословене через усе це служіння, через усе життя наше. Йому вічному слава. Амінь. Сьогодні, здесь, на этом місці, на Ровенщине, я еще раз могу прославить Бога и поделиться с вами тем свидетельством, которое есть в сердце мое, рассказать вам о том, как спас меня Бог. Вы знаете, в 94 году я была на этом вокзале, и милиция, она порвала мои документы и бросила мне в лицо. И сказали, что если еще раз меня задержат в городе Ровно, больше мне свободы не видеть. Тогда, в 94 году, я помню, как болела моя внутренность. Вы знаете, 15 лет наркотика, 15 лет этого ужаса и мрака, который был в моей внутренности, они полностью
полностью сожгли все мечты и все надежды на то, что жизнь моя, она может когда-нибудь поменяться. И вы знаете, я помню, как я уезжала с этого города, я ехала домой совершенно разбитая. Я знала внутри себя, что жизнь моя, она никогда не изменится. И все мои какие-то такие попытки, мои желания поменять мою жизнь, я знала, они безуспешны. Я ехала домой, я видела дома слезы моей матери. У меня мама инвалид, нас в семье трое. Она воспитывала нас сама. И вы знаете, она желала для нас всего самого лучшего. Но в 14 лет мой брат, который меньше за меня на год, он попал на скамью подсудимых. И пошли срок за сроком. И мы с мамой ездили по Украине, возили ему передачи. И я помню, вы знаете, я хорошо училась в школе. У меня были действительно прекрасные, ну, такие желания, прекрасные мечты на будущее. Я видела, ну, что я могу себя как-то воплотить в жизнь. Но когда ворвалась в жизнь вот этот наркотик, я увидела, что я не могу жить по-другому. И когда я приезжала к брату на свидание, я понимала, что ничего живого, ничего настоящего я не могу ему привести. Я ничем настоящим не могла с ним поделиться, и одно вот эти лагерные разговоры, которые не насыщали внутренности, были у нас на свидании. Я видела, как приезжала домой разбитая мама. Она понимала, что ее старость, она безнадежна. И положиться в старости было не на кого. И вы знаете, когда брат мой, он попал на третий срок, я поняла, что ну, на жизни его стоит крест. Он никогда не поменяется, его никогда не возьмут на нормальную работу, никого никогда не будет у него нормальной семьи. И вы знаете, это так... Ну просто убивала мою середину. Мне так хотелось увидеть свою мать счастливой. Увидеть ее радующейся. Увидеть ее как-то, ну, видящей в детях своих какую-то надежду. И я помню, друзья, как в 94-м году в моем сердце родилась такая мысль, такой замысел. Я думаю, ну самое хорошее, что я могу сделать за 29 лет жизни, это умереть. И тогда мама моя, она перестанет плакать. Моя дочка, которой было тогда 7 лет, она перестанет стесняться своих родителей. Я помню, как моей дочери тыкали пальцами в спину и говорили: твои родители, они непутевые. Она приходила со школы и говорила: мама, меня спрашивала учительница в школе, кто твои родители. Я сказала, что ты у меня хорошая. Вы знаете, но в тот момент, друзья, я понимала, что ну что я могу дать дочери, как я могу перед ней оправдаться, ей было 7 лет. Она на меня всегда смотрела с заплаканными глазами, что я могла сделать, это уйти из дому. Мне не было чем оправдываться, я понимала, что все руины в моей жизни я сделала своими руками. Меня никто не заставлял, это я сделала сама. И выхода не было, я несколько раз лечилась. Вы знаете, меня окружали прекрасные специалисты, прекрасные профессионалы своего дела. И на мне пробовали все новейшие методы лечения на то время наркомании. Все на мне пробовали. И всякий раз, когда я выписывалась из больницы и выходила за порог, мне говорили: Люда, возьми себя в руки. Ты еще молодая, твоя жизнь еще может поменяться. Но знаете, внутренность, она болела тогда вообще необъяснимо. Я думаю, ну где мне взять те руки? В какие руки меня можно взять? Мне надо голову отрезать, чтобы мне перестать думать о том, что в голове. Я понимала, что все благие желания медиков, они тщетны. Оно не вылечивается, оно не выходит из середины. Жизнь, она никогда не изменится. И я, друзья, помню тот день, когда весной 94-го года я встретила моего друга. Я его знала много-много лет. Но в этот день, когда я его повстречала, я увидела его каким-то не таким. Глаза совершенно были другие, и лицо было другое. И вокруг него стояла группа молодых людей, они так оживленно о чем-то разговаривали. Он ко мне подошел и говорит: Люда, ты знаешь, я тебе хочу сказать, что Бог живой. Вы знаете, я тогда на него посмотрела, думаю, ну что он такое говорит, какой Бог? Какой Бог? Но все мое представление о Боге, это было то, что я видела. Ну, раньше был такой журнал «Крокодил». И рисовали дедушка на облаках с нимбом над головой. Думаю, ну какой Бог? Какому Богу может быть дело до меня, до того, что у меня в жизни? Они мне много рассказывали, много со мной делились о тем, что Бог произвел в их жизни. Но я внутри себя думала, думаю, ну это у вас. Вы же не знаете, что у меня.
Вы не знаете, как внутри болит, как внутри оно никогда не поменяется. Вы этого не знаете, это не поменяет никто. Но когда меня эти друзья пригласили к себе домой, угостили чаем, а потом сказали, хочешь, мы за тебя помолимся. Вы знаете, там комната была небольшая, 9 квадратных метров, и мне просто не было куда отступать. Я сказала, молитесь, и они помолились обо мне и пригласили меня, говорят, приходи к нам в молитвенный дом на служение, там ты сможешь попросить прощения у Бога, если ты хочешь. И я пошла домой, друзья, я 3 дня готовилась. Я 3 дня готовилась к тому, чтобы сказать Богу извини, потому что вот эти слова, Бог живой, они просто начали пульсировать в моей голове. Они восставали всякую-всякую минуту, и я поняла, думаю, как хорошо, что Бог, Он живой. Я расскажу все Богу, я попрошу Бога прощения. Я Ему скажу все честно, а потом я умру. Мне так хотелось кому-то сказать извини, так хотелось кому-то сказать честно, все вылить, высказать, поизвиняться. И потом мне казалось, что можно будет с легкостью уйти из этой жизни. И вы знаете, друзья, я готовилась к этому дню. Даже я старалась прятаться как-то от мамы, от родных. Я старалась, чтобы меня не видели. Я думаю, потому что могут понять, что я задумала. И вы знаете, друзья, когда я пришла в служение, первый раз, когда я пришла вот так в народ Божий, и в конце служения братья сделали призыв и сказали, кто хочет покаяться, выходите. Я сразу так даже не поняла, что это за слово покаяние, как это каяться. Но рядом сидела сестричка, она говорит, иди, это то, что ты хотела, иди, проси прощения у Бога. И я вышла. Вышла наперед нас несколько человек, и нам сказали, становись на колени и молись, молись так, как можешь. И я тогда пришла в ужас. Я когда стала на колени, я думаю, как, значит, Богу, Ему надо молиться. У меня дома никогда никто не молился, я никогда не слышала молитв. Я так напряглась, думаю, ну как же Богу помолиться? Как же Богу сказать в молитве? И вы знаете, друзья, я хотела вспомнить хотя бы несколько слов молитвы. Как же люди, я думала, молятся Богу. И одно, что я могла вспомнить. Я вспомнила, как в фильмах, я видела по телевизору, как православные священники нараспев поют «Господи, помилуй». И я думаю, так значит надо молиться Богу, так Богу молятся люди. И я начала плакать, я начала просить «Господи, помилуй меня». А знаете, вся середина, она говорила, что ты говоришь? То, что ты делала, то, как ты жила, оно не милуется. Тебе надо только умирать. Но я не знала больше слова. Я просила, Господи, помилуй меня. И я помню, как нам сказали, подымайтесь. Я встала, я увидела заплаканные лица, радующиеся. И тогда, друзья, я тогда первый раз пережила живую, настоящую встречу с Богом. Я услышала слово «прощена». Вы знаете, друзья, мне много лет, 8 лет, подходят разные такие, говорят, ну то сказала сестра Катя или сестра Даша, они у нас хористы, они всегда сидят впереди. Я говорю, если бы это сказал человек, моя жизнь никогда бы не изменилась. Вы знаете, друзья, это что я услышала, оно просто как вкатилось во внутренность. И то все, что как-то болело, жгло, так было невыносимо больно, оно сразу ушло. И я стояла тогда на сцене, я думаю, хоть бы мне не запрыгать, чтобы никто не увидел. Я думаю, меня Бог простил. Меня Бог простил, и теперь жизнь, ее можно начать по-новому. Если Бог прощает, теперь можно все заново, и мне обязательно Бог поможет. Вы знаете, когда я пришла домой, нам вручали Евангелие. Нам давали всем, кто вышел на покаяние, Евангелие. Я никогда не видела до этого Евангелия. Я никогда не читала Евангелие, я принесла домой. Я думаю, это, наверное, ну паспорт такой есть, кого Бог прощает, то тому такой дают такую книжку. Вы знаете, я когда начала читать, я поняла тогда. Я просто поняла, какой Бог, какое у Бога есть внимание ко мне. И вы знаете, друзья, с того дня, с 20 апреля 1994 года моя жизнь, она действительно изменилась. Она изменилась на 180 градусов. То прощена, которое я услышала, начала действовать в моей жизни. Очень в скором времени покаялась моя мама, вы знаете. Моя мама просто пережила очень много горя в своей жизни. И хоть не зная Бога так, как надо, она тихонько молилась, она ходила в церковь, она ставила свечки, она просила Бога за своих детей. И Бог явил милость. И когда она увидела, ну, такую перемену в моей жизни, она долго не верила.
Она ходила и присматривалась, она ходила и принюхивалась, потому что долгое время я ее обманывала. И она не верила. Но когда она увидела все на его, она сказала: «Доча, я пойду, я буду служить Богу там, где служишь ты». Знаете, моя дочка, ей было тогда 7 лет. Она первая начала за меня радоваться. Она со мной первая ходила в служение, в воскресную школу. И когда я встречала своих друзей, она говорила: «Мама, говори им про Бога. Ну скажи им про Иисуса. Ихняя жизнь тоже поменяется». Я помню, как мы с ней ходили в наркодиспансер, там, где я лечилась. Врачи не знали, что ей давать в руку. Говорили: «Ты смотри, как Бог поменял твою маму». Врачи, те, которые меня лечили, они признавали то, что Бог поменял ее маму. Вы знаете, друзья, я вам хочу рассказать, ну, просто один момент еще из моей жизни. Я молилась о моем брате. Мой муж в то время тоже отбывал срок наказания, но у брата был третий срок. И вы знаете, я понимала, что у него вообще нету никакого выхода. Я очень о нем молилась. О нем молились мои друзья, и нам с матерью предстояло ехать на свидание. У нас там в Днепропетровске есть лагерь строгого режима, где отбывают наказание не раз сужденные люди. И я молилась и думала: как же мне приехать? Ну как мне ему честно рассказать то, что произошло в моей жизни? Хоть бы он не посмеялся, хоть бы он поверил этому. И вы знаете, когда мы с матерью вошли на свидание, и конвой стал и сказал, что сейчас ведут заключенных, я увидела Виктора в проходе, и мой брат, он поднял руку и говорит: «Люда, слава Богу, я молился Богу». Я тогда, вы знаете, я так много хотела ему рассказывать, я так много приготовила разных рассказов из церкви, из жизни верующих. Но я 2 дня слушала о том, что Бог делает в зонах. Мой брат уверовал, он вышел из зоны, он сегодня служит Богу, он имеет 3 детей, прекрасную жену. Вы знаете, я просто, глядя на это, я благодарна Богу. У меня, друзья, сегодня растет маленькая дочка, ей 5 лет. Маленькая дочка, ей 5 лет, и я помню, когда Любочка моя начала разговаривать, я ее учила, говорю: «Любушка, где наш Иисус?» И она поднимала в руку в небо, говорила: «Там, мама». Я потом говорю: «Доча, ну там, ну, говори тут». И она говорила: «Мама, наш Иисус тут». И сегодня она молится: «Я сегодня знаю, чему мне учить моих детей». Вы знаете, друзья, у меня после школы в 82-м году были прекрасные такие мечты. Мне очень хотелось работать с детьми. Я очень любила детей. Но та страшная жизнь, те 15 лет, они полностью убрали эту мечту. Я понимала, что в педагогику мне была дорога закрыта. Но сегодня великий Бог, который меня простил, дал мне эту возможность. Я сегодня студентка педуниверситета у нас в Кривом Роге. Я работаю с детьми, родители которых лишены родительских прав, родители которых отбывают срок наказания по тюрьмам, а эти дети живут по подвалам, по базарам и по канализационным люкам. Их сегодня собирают. И они сегодня, у нас есть такой центр в Кривом Роге, и мы там с ними работаем. Вы знаете, мне сегодня есть что сказать этим детям. Мне есть поделиться, что с ними. И мы с ними учим такую песню и поем ее много-много раз. А я молюсь за Украину. И вы знаете, друзья, я сегодня благодарна Богу. Мне есть что повезти отсюда, туда, в Кривой Рог. Моя внутренность, она действительно, ну, как глоток воды сделала. И когда я поеду туда к детям, мне будет что сказать, мне будет что сказать дома. Я благодарна за этот народ Божий, за моих друзей, за вообще, за всех людей, которые сегодня искренне служат Богу. Пусть Бог вас обильно благословит. Аминь. Я Господню на вас, слава Ісусу. Я буваю в різних місцях. Нема таких благословенних місць сьогоднішній день, як у вас на Ровищині. Слава Ісусу. Я хочу засвідкувати, що милість Божа є велика сьогодні. Слухаючи це свідчення нашої сестри, котра вона засвідчила, я згадав все своє життя. І коли ця пісня прозвучала ще один раз, життя нелегка річ, хочеться сьогодні плакати. Хочеться сьогодні прославляти Господа, тому що так мало зробивши для нього в житті. Я вспомнив сьогодні від початку мого покаяння день, коли тут на цьому місці так багато святкувань. Я вспомнив ті моменти, коли сатана кидався на мене не раз, щоб я сьогодні не був на цьому місці. Він знав, що я буду прославляти Господа. Перший момент, коли я служив в військах армії, я отримав листа з дому,
було написано там, сатана хоче забрати твоє життя. Я остерігався своїх друзів, я остерігався тих, котрі рядом зі мною були, але настала година, коли по мені було вистрілено 14 раз. І я сьогодні живий, слава Ісусу. Я два рази падав з мотоцикла з великою швидкістю. Люди думали, що я вже мертвий, але у мене не було ні одна косточка поломана, слава Ісусу. Одного разу недавно я був на одній молитві, і Бог каже, сатана хоче великий удар зробити по ногам твоїм, щоб ти не благовіствував. І ми з дружиною зібралися в Чернівцях на базарі. Їхали машиною, і ззаді бус ударяє нас, і збиває, і кидає нас через бордюри, і ми всі лишаємося живими, цілими, слава Ісусу. А машина побита. Я дивлюся на ці всі моменти в житті, я не можу перечислити, скільки разів Ісус мене спас, слава Ісусу. Тому сьогодні в мене на серці хочеться славити Ісуса. Ми хочемо прославити піснею «Доброта Твоя постійно наді мною, Боже мій». Брати і сестри, цініть цією добротою. Я пам'ятаю, коли я покаявся, моя сім'я була важкою сім'єю. Вона була благословенна, мої батьки були хорошими батьками, вони були віруючими. Але так як я мало одержав науки Господні, я ходив у баптистську церкву, не переживав водних хрещення, такі моменти хрещення Духом Святим. Життя дуже важким піднімалося, духовний рівень життя. Я одного разу пам'ятаю, ми подружилися, і я вирішив дружині не сказати правди. Вона родила дитину, я під'їхав до неї в лікарні, вона каже, напевно, ти завтра поїдеш в одну дорогу. Я кажу, ні, дружино, я буду вдома. Може, вам ніхто про це не скаже, брати і сестри, я вам скажу правду. Лукавий підходить і каже, не скажи їй правду, вона ж в лікарні, вона ж не буде знати, куди ти будеш їхати. І коли я направився в дорогу, взяв ще з собою одного брата, ми сіли на мотоциклі, їхали з великою швидкістю, радувалися, отакий сонячний день був. А серце мене почало мучити. А ти ж сказав вчора вечором дружині, що не поїдеш, а все-таки їдеш. І не доїжджає Чернівців, є таке село там Бояне. Там якраз йшов ремонт дороги. І там знаки в той момент забрали, переносили, переходили участком ремонта. І я бачу така шеренга машин передо мною їде. Я думаю, що це вони всі тормозять, іначе всіх обганяти. І виїжджаю на смолу, коли виливають на асфальті смолу, вона виливається при великій температурі. Виїжджаю на ту смолу, сонце мені світило в очі. Сірахов каже, Бог, коли хоче наказати чоловіка, знімає разом. І я зразу, коли опинився на тій смолі, я почувствував, мотоцикл втрачає управління, швидкість велика, і ми обидва падаємо. Я почав загортати ту гарячу смолу всю докупі своїми руками. Я весь обжогся, весь у обжогах. Встав, мене швидко розділи, почали вмивати бензином, то дало ще більше реакцію. І коли я прийшов в себе, мені на мис прийшла пісня. «Куда спішиш ти, окружений суєтой? Не замічає даже ближнього порой. Остановись, розберись, зачем спішиш? Ведь на землі тебе не так уж довго жить». Прийшлося пережити цей момент, і тому я сьогодні святкую. Братом першим проповідником було сказано, якщо ти, дорогий брати, десь у пустині, якщо сьогодні ти вже холодний, якщо ти чувствуєш, не можеш сьогодні переступити той поріг дома, просити прощення, попроси Ісуса, Він тобі поможе. Слава Ісусу! Я бажаю, щоб ми заспівали цю пісню. Моя дружина принесла мені в житті 11 подарунків, слава Ісусу! І ми сьогодні славимо Бога і хочемо заспівати цю пісню. «Доброта Твоя постійно наді мною, Боже мій». Thank you.
як любив ти нас давно. А ведеш у красоту. Я щиро вітаю вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Слава Богу! Я хотів би сказати, що моє серце сьогодні радіє. Ви знаєте, на Ровенщині є великі сім'ї і родини, але на цьому подвір'ї сьогодні зібралася велика Христова родина. Алілуя! І я відчуваю, як Господній Божий Дух працює. Ви знаєте, піднявши очі свої на небо, воно таке голубе, таке гарне, і бачу, маленька хмаринка пливе по ньому. Але на цьому місці сьогодні не маленька хмаринка, але Боже облако стоїть, і Божий дощ виливається. Алілуя! І ви знаєте, отак підняті парасолі, щоб не дуже сонце пекло, але хотів би сказати, друзі мої, хай би на наших серцях не було парасоль, хай би Божий цей дощ, Господній дощ, хай би тік на кожне серце сьогодні, хай би кожен сказав воістину, на цьому місці є живий Господь, алілуя! Тому шукай Господа, час біжить, і цей день пройде, і Дух Святий сказав, що для багатьох залишиться пам'ятний. Тому що Бог діє, Він вже багато зробив, я впевнений. Я впевнений, що на цьому місці багато вже почули дотик Божої благодаті, дотик руки Ісуса Христа, яка була пробита, а сьогодні вона є діюча на цьому подвір'ї. Алілуя! Але шукай Господа далі, шукай, клич Його, і під час служіння, не чекаючи закінчення, ти можеш одержати милість від Господа. Ава Отче, Дух Господній діє. Хай би сьогодні твоя віра, вона могла укріпитися. Для слави Божої. Я дуже коротенько, але бажаю поділитися Словом Божим. Читаю відому подію для нас. Євангеліє Матвія, 15 розділ і 22 вірш. І от женщина хананіянка, вийдя із тих міст, кричала йому: «Помилуй мене, Господи, син Давидов! Дочь моя жестоко біснується». Но он не отвечал ей ни слова. И ученики его, приступив, просили его: «Отпусти ее, потому что кричит за нами». Он же сказал в ответ: «Я послан только к погибшим овцам дома Израилева». А она, подойдя, кланяясь ему, и говорила: «Господи, помоги мне». Он же сказал в ответ: «Нехорошо взять хлеб у детей и бросить псам». Она сказала: «Так, Господи, но и псы едят крохи, которые падают со стола Господь их». Тогда Иисус сказал ей в ответ: «О, женщина, велика вера твоя, да будет тебе по желанию твоему». И исцелилась дочь ее в тот час. Слава Богу! Слава. 11 розділ Євреїв і 6 вірш. «А без веры угодить Богу невозможно. Ибо надобно, чтобы приходящий к Богу веровал, что Он есть, и ищущим Его воздает». Дорогі друзі, я думаю, що місця, які ми тільки що вже прослухали, вони є досить відомі для нас. І сьогодні вже браття зауважували, ви знаєте, це слово, воно лежить вже давно на моєму серці. Я відчуваю, як на цьому місці побуджує Дух Святий ще раз сказати про віру. Сьогодні вже було сказано, в якій одежі нам потрібно предстати перед небесного жениха, для того, щоб молитва наша, вона була почута ним.
почута Господом. Ви знаєте, люди сьогодні багато шукають підходів і думають, що мені явиться перед Богом, з якими заслугами, з якими добрими ділами. І дуже багато сьогодні людей, вони вдягають одежу самоправедності і бажають з нею явитися перед лице Боже. Але ви знаєте, все надаремно. І потім відходять назад і думають, чому немає відповіді, чому не відповідає Господь. І сьогодні нам було вже сказано, яка одежа потрібна, щоб ми одягнулися. Ось подія, яку я прочитав. Жінка, яка не є з ізраїльського народу, яка є з поган, але вона мала велику потребу. І ви знаєте, така потреба, коли лікарі не можуть помогти, коли ворог пов'язав дочку, рідню дитину, і немає спокою як день, так і ніч. Ви знаєте, я думаю, вам приходилося бачити такі випадки. Як трудно тоді, і здається, хто поможе, як не Господь. Тільки ті, які мають помазання від Господа, коли призовуть ім'я Боже, явить Господь милість свою для таких людей. І на сьогоднішній день Бог звільняє. Я думаю, ми не раз чули такі свідоцтва, коли люди звільняються. І ця жінка, вона мала також таку потребу. Вона розуміла, що вона не є з ізраїльського народу. Але хто ж поможе, як не Господь? Вона чула про його дію, вона чула про його допомогу. І підійшла, і кричить до Ісуса, кричить за учнями: «Господи, поможи мені!» А він мовчить. Здається, Господи, що ти чекаєш, чому не відповідаєш? Але я думаю, браття і сестри, що ви переконалися, коли ми читаємо Слово Боже, ні одного разу Ісус Христос не спізнився, слава Господу! Ні одного разу його допомога, вона завжди є вчасно, вона є великою і важливою допомогою. І він мовчить, вже ученики ходатайствують: «Відпусти, тому що кричить за нами!» А він каже: «Я тільки посланий до погибших овечок дому Ізраїля». Дальше не відступає, дальше просить. І звертаються знову, і здається, каже такі слова, від якої людина, яка не є смирена, вона зразу ж відступить, вона зразу ж, як немовця полова, відлетить з вітром. І каже: «Недобре взяти хліб у дітей і кинути собакам». Відповідь: «Так, Господи, я згідна, але знаходяться кришечки для отих собак, які там сидять під тими столами. О, жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі по бажанню серця твого. Алілуя!» І в цей час демон покинув цю дівчину. Велика милість Господня. Браття і сестри, на цьому місці сьогодні багато людей. Я вас не знаю. Ви сьогодні слухаєте свідоцтва різні, як Бог являє милість і звільняє. І, можливо, думаєте, це для деяких людей. Хіба для мене такого рішення є милість від Господа? Це якимось добрим людям Бог являє милість. Але, дорога душа, я хотів би сьогодні сказати, що для тебе є милість від Господа на цьому місці. Тебе любить Господь. І сьогодні випробовується віра твоя. Чи можеш ти зійти в долину і смиритися, сказати: «Господи, я згідний на кришечку твою, я згідний на ту милість твою від тебе, я згідний прийняти її від тебе». І в той момент явиться милість від Господа. Тільки потрібна віра, тверда віра. Друзі мої, сьогодні так мало цієї віри, ви знаєте. Так сьогодні в нас гасає в народі Божому. Сьогодні багато почуттів, сьогодні багато душевного різного, але немає живої віри, яка би була основана на Святому Письмі. Хай поможе сьогодні Господь, хай поможе Дух Божий, щоб сьогодні твоя віра, вона основувалася на Священному Писанні, і благо буде душі твоїй, і будеш получати відповідь від Господа. Ви знаєте, зовсім недавно я почув розповідь мого друга, коли в Росії була така, був один такий момент, і сталася одна подія, коли один нечестивий такий чоловік, який завжди говорив, що немає Бога, що немає, він нічого не вірив, і був великим грішником, але сталася в нього велика проблема. Захворіла жінка. І до кого звертався? Ніхто не допоміг. Лікарі розвели руками і каже: «Готовтеся, ми не можемо вам допомогти». І в той момент він почав шукати, хто допоможе. Але почув, що є там віруючі, які моляться. І прийшов до одного брата, який був в тій церкві пастором, і каже: «Помоги мені». І почав розказувати про себе: «Я є безбожник, я знаю, що немає Бога. І якщо можеш помолитися за мене, якщо можеш допомогти, будь ласка, я прошу тебе, але я розумію, що Бога немає». І ви знаєте, цей пастир зупинився і каже: «Що мені робити, я не знаю. Хоча би говорив, каюся, хоча би говорив, що є Бог, а це отак говорить і все». І каже: «Становись на коліні до нього». Він схилився на коліна, і пастор підняв одну руку до неба і каже: «Господи, ти видиш этого пса. Подай йому одну кроку із твоєго небесного стола». Така була коротенька молитва, ви знаєте? Він став з колін і пішов додому. Пізніше вдома Бог торкнувся його, він покаявся, і через деякий час зустрічає пастора і каже: «Моя жінка здорова, я знаю, що є живий Бог. Алілуя!»
Друзі мої, Бог любить щире серце, хто б ти не був би сьогодні, тебе любить Господь. Тебе любить Господь, там на дорозі ти стоїш з усіх сторін, де ти не був би. Можливо, там сховався коло ялинки, маєш проблему, тебе любить живий Господь і бажає дати тобі допомогу сьогодні на цьому подвір'ї. Нехай допоможе Бог. Ще одна подія, і ми зараз йдемо до молитви, коли Ісуса Христа запросив Симону в дім свій. Здається, така добра слуга, прийняв такого великого гостя, але знаєте, все це своє він не прийняв. Але там прийшла жінка, яка не мала ніяких заслуг, яка не була достойна, можливо, своїми ділами. Але вона мала проблему, вона була грішниця, вона знала, що їй потрібно спасіння, і почала обмивати ноги Ісуса Христа і волоссям своїм обтирати. І Симон її осудив, а Ісус Христос простив, слава Господу. Симон цього не зробив, його серце було закрите, а жінка зустрілася з Ісусом Христом віч на віч. Ми йдемо зараз до молитви, хто б ти не був, я тобі бажаю смиритися, я тобі раджу, зійди в цю долину, ну там є жива вода, і ти знайдеш спокій для душі своєї, ти знайдеш відпочинок для душі своєї, ти знайдеш відповідь для своєї, на свою проблему. Хай допоможе Господь. Там, де смиріння, там благословіння, там, де жива віра, там відповідь з неба. Алілуя! Ми йдемо до молитви, християни, схилимо серця наші. Господь діє на цьому місці. Я відчуваю, що його діє все більше і більше, і він продовжує працювати. Молимося, алілуя! Бога, где бы произошла встреча со мной, говорит Господь, и так вскоре будет великая перемена, подуют холодные ветры. Готов ли ты народ к испытанию? Готов ли ты просто ворван сурбирегломен противостоять всем ветрам? Как важно сегодня, на чем ложишь основание свое, что заложено, потому что с моей стороны, говорит Господь, я сделал все. Я обкопал, я обвел ручьем, обложил навозом, я жду плода от народа моего. Как много мерзости и запустения на местах, как народ мой живет в обстучне, барень сурбирегломен, отступничестве, как многие ремена столми наложат свои планы и перспективы наперед, но будушность избытки в небе, ремена столбирегломен, обрушились большие болезни, как нужно оградиться молитвою, противостоять верою, а многие разводят руками и говорят, такое время, не смотри на время, ибо время, как готовится к переселению народ. Ребеду сын дарвали гибедек лормена, да расскажут старцы сыновьям своим, а сыновья своим сыновьям о шествии Господа Саваофа, о чудных делах, дабы молодое поколение встряхнулось, аминь, сбросило одежды разноцветные египетские, а одели белизну неба, дабы кромана сталмена народ сблизился к освящению, как жертвенники разрушены, как многие, зная старые времен сурбирегломена, прошедшие времена, плачут о славе, плачут о действиях Духа Святого. Не регимен сурбирегломен, если ты ныне пришел гордецом на место сие, загромадил свой разум познание нынешнего века, то говорю тебе, разденься с этого деяния, я дам тебе одежды праведности, я пролю свет на разум, на жизнь твою, как многим нужно отречение, как многие играются с чуждым огнем. Не регумена алфа ребиде глармена, и то, что чуждое, то, что далекое, не прикасайся, ибо ныне враг души человеческой выставляет все, для того, чтобы ремена сталмена обрести, для того, чтобы привлечь, для того, чтобы отвести в плен. Но кремену стубери глармен придет время, когда многие восплачут и возрыдают, но не возмогут войти в ковчег спасения, а ныне нежным стуком проходит Дух Святой, он стучит твое сердце, ибо я не смотрю ни на лицо твое, ни на твои достояния, ни одеяния, аминь, но я ищу сердце, которое бы отозвалось, я сниму бремя с тебя, я напою тебя с источника моего, и ты понесешь мир и благословение с места сего, и так ремирегел тугулормена, замки не открываются снаружи, ты должен открыть сердце свое сам, и если отозвешься на призыв мой, и Богу мое, оно наблюдает на место сие, как многие терзаются в души, как многих осуждает совесть, аминь, но грядущий идет по земле, говорит стихиями и бедствиями, говорит болезнями о том, что времени осталось очень мало, и явится слава на облаках, аминь, ремену стубери гилтормена, равняйте стезу свою,
ні на догми чоловічі, ні на теорії, но я іспуті істина і жизнь, і я слінога твоя, вона ступила однажды на майбуть, то ні скверку його, ні вході в сторону, но скажи, жив Господь, вийди в жизнь мою і веди мене своїми тропами, амінь, амінь. Много есть расслабленных на этом месте, но кто понесет, аминь, Кромене Гейса Фламен? Кто будет подвязаться, Кромене Гейса Фламен, тайны, аминь? Как мало в народе сострадания, аминь? Как мой народ стал глух, аминь, Кромене Гейса Фламен, к страждущим, аминь? О, открой глаза свои, посмотри вокруг, аминь! Как много нуждается в твоей помощи, аминь! Чтобы ты протянул руку свою, аминь! Дабы ты оказал помощь, амен, Кромене Гейса, аминь. Зачем проходишь, как священник, как левит, и спешишь, и думаешь, аминь, исполняешь волю мою, аминь. Нет, говорит Господь, аминь, остановись и посмотри, аминь, ибо вот крик великий разнесется, Ромене Эйса. Но ты остановись, аминь, и прислушайся, аминь, и протяни помощь свою руку, свою, аминь. И я явлю милость, аминь, и я дам ответ, аминь, Кромене Гейса Фламен, тайны, аминь. Ибо вот идет, аминь, время, аминь, и с чем пристанешь пред лицо мое, аминь. И что тогда ты скажешь, аминь, Кромене Гейса? Не видел, не знал, не слышал, Кромене Гейса Фламен, тайны. Но так говорит Господь, аминь, ныне стучу к сердцу твоему, аминь, дабы ты, когда придешь, аминь, не оказался нагий, аминь. Аминь, Кромене Гейса, аминь. Ибо так ныне голос Божий звучит к тебе, аминь. Не Алфеда Гейса, не только забота о себе, ибо многие усуетились, аминь, как многие положили заботу о теле своем, аминь. Ромене Гейса Фламен, но я призвал тебя, народ, аминь, дабы ты заботился о других, аминь, дабы ты, аминь, делал добрые дела, аминь, ибо время близко, аминь, и так делай запас, аминь. Поспеши, аминь, и так, говорит Господь, аминь, тогда примножь, аминь, то, что ты имеешь, аминь, я дам больше для тебя, аминь, и если имеешь, аминь, потребу великую, Кромене Гейса, я отвечу в небесстве, аминь, в дни Алфеда Гейса, куда будет великая теснота, аминь, и я окажу помощь для тебя, аминь, и так поспеши ныне, аминь, говорит Господь, и открой глаза свои, аминь, и ты увидишь, аминь, как много страждущий, как много нуждающий помощи твоей. Амінь, амінь. Дується, і будівництво приходить до завершення. Господи, хай на цьому місці працює сила Твоя. Алфа, Отче, в ім'я Ісуса. Хай зійде, Господи, поток благодаті Твоєї на спасіння погибших людей. В ім'я Ісуса Христа. Ти бачиш тих, які віру втратили, які не мають ніякої основи під ногами своїми. Хай цей час йде поток благодаті, щоб віра їхня, Господи, основалася на святому письмі. В ім'я Ісуса Христа. Ти знаєш тих, які пішли не мов би не Іван, і знають свої, мають поняття свої, і мають плани свої людські. Господи, хай ці плани будуть розрушені в ім'я Ісуса. Хай дієш ти, як угодно волі твоїй, хай прославишся ти на землі. Алва Оше, в ім'я Ісуса, і для слави Ісуса продовжить цю працю до кінця. Господи, хай сьогодні прекрасні плоди будуть зібрані для слави твоєї. Ми в твої руки віддаємося, вся слава тобі належить, вічному і живому Богу. Оцю Сину і Святому Духу. Амінь. Хай Бог. Слава Ісусу. Брати і сестри, дякуючи цьому гурту рибаків, котрі заплили в ті води, можна сказати, в дніпрянні води, і дійшли до границь Молдавії, дякуючи їм, я сьогодні на цьому місці. Слава Ісусу. Я би хотів, щоб сьогодні появилося більше рибаків, котрі би закинули сіті для лова. Не для лова риби, а для лова душ чоловічих. Тому що сьогодні є велика проблема. Подивіться на цьому місці, скільки людей. Кожний за рік хоча б по одному снівку приніс би до Господа. Представте, наскільки більше би було сьогодні. Слава Ісусу! Пісня, котра прозвучить сьогодні. Хто? Скажіть, хто ниву Божу буде жати? Хай Бог благословить сьогодні рясно. Я думаю, що сьогодні ця пісня заговорить до багатьох сердець. Ця пісня пробудить і серця,
котрі скажуть: «Вот я, Господи, я готовий сьогодні піти на ниву Твою». Суддів із 18 розділу такі слова. Находясь удома Міхі, узнали вони голос молодого Левіта і зайшли туди, і спрашивали його: «Хто тебе привів сюди? Що ти здесь делаєш і зачем ти здесь?» Сьогодні стоїть одне питання, любий друже. Ти і я прийшов на це місце, але Дух Святий сьогодні нагадав для кожного з нас, що перше, чим ми прийшли на це місце, сам Господь чекав мене і вас. Дякую йому. Народ мой, нині я собрав тебе, як одного чоловіка на цьому місці. Скалкун тимп орбіте теде елтут вонезменес. Для того, щоб зробити ізміряння внутрішності твоєї і переміну серця твоєго. Колканти арбіт фонтик і лігете спонте береге тутонес. І якщо до сьогодні ти йшов своїми дорогами, то сьогодні говорю тебе, зробити велику установку. Чигиским артупете етут лин возберену імена етуна. І так стань пред лицем моїм, приклони серце своєю внутрішністю твою. Чоки сприм алгетуту мене спірименту лігіте тені анас. Ібо якщо ти не хочеш подойти ко мне, то прийде время, і льоза ти будеш призивати ім'я
винт крене, алдескебен в моминедине сперене данюко носота. И есть и сегодня длани мои, они есть открыты для народа моего, приходящего ко мне. Китрам алгеспин и диклавнин с промене и с верою ремене чантус. Для того, чтобы миловать, прощать и оправлять, и потому говорю, иди с верою ко мне. С ким романе ибо зов ремене главдис роздаги мене чанту великий ремене геус. Ибо вот сегодня зов мой раздается на земле для народа моего. Поспир мине ахды крумпиштаны лиспир воне эмплагитен тумас. Итак, поспеши ко мне, говорит Господь, ибо придет время, что когда ты будешь звать, но кто отвечать тебе будет? Ныне крамина гладис, поры мене стуки святые ремене чантус вилигету тумас. А ныне небо открыто, и святые стуки Духа Святого продолжает Господь говорить сердцу твоему. Мазбиль, витер, нускитани, колдит, франгуспит, фантус. И вот я приготовил мазь для глаз твоих, чтобы не было скитания в жизни твоей. И положу целительный клаудис парамана лагету там применичение. И положу свой целительный бальзам на раны твои, сделаю великую перевязку внутренности твоей. И скажешь, кермит фламена воистину спарагету из перменегинес. И скажешь, воистину есть живой Господь, который отвечает на молитвы народа своего. Фрамена гескилкан фламена из петенус. Римина гите тумен фанантус. Ибо сегодня хочу явить великую славу свою на это месте, говорит Господь. Ромен, ибо с камена наполнил сие место фраудис, визбили мене чомпен антусес. Итак, подойди ко мне, ухватись за ноги мои, и ризы мои наполнят место сие. Ах, ромен, глас витание веры из промене чонту виде статус. Ибо я сделаю великую перемену внутренности твоей. Из каламана и турменту изменю сердце твое ремене стату. И сделаю великую перестановку в жизни твоей, изменю сердце твое, направление твое и взгляды твои. Так и скимен ланы геспранумен алды клады госес. И войдет великая подготовка, забота моя за каждую душу на этом месте. Контроль великий с промене гету промени штанд геспес. Ибо есть великий контроль мой, говорит Господь, но я пришел не судить тебя, но миловать. Ласкою своею кремене геспаран Маначанту бине истес. И хочу обнять ласкою милости своей, потому что день для благоприятный для тебя. Так и извещает Дух Святой Лемене Гетофон. Паравана гету рамин геудес. Корбита лагиским ахтехтозес. Ибо если ты сегодня отклонишь голос мой, то что принесет завтрашний день? Тамина алгин гломинес вон вере эзестомис. Ибо есть души, в которых Дух Святой ныне вопиет к небу. Так, рим агромин элемины вопль великий ремене геспомисания. Потому что великое стеснение нет места идет вопль Духа к Господу. Таримин эргумес кипер минелене суме на дну. Итак, не испытывай долготерпения моего, говорит Господь. Лагипен в румили гисестаме суме. Во время благоприятное подойди ко мне. Я открою клаудис великое ремене, совершу ремене геспин думес. И я открою великие кладовые свои, наполню внутренность твою и совершу работу свою. Так извещає Дух Святой. Ибо так извещає Дух Святий. Амінь. Амінь. Скараманаудис. Алілуя. Благословен Господь. Ми будемо в молитві йти до неба. Хай Дух Святий пройде по стану народа. Хай обновиться серце твоє і внутрішність твоя. Хай помазання Боже обновиться всередині твоїй. Алілуя! Алілуя, Дух Святий! Кербала вірігірі вітання віра! Караманаудис кірібірі віріччя! Переберегеудис тайна совєта неба! Амінь! Алілуя! І Бог всемогущий! Алілуя! Ти Бог всемогущий! Пройди по стану народа! Араманаудис! Розв'яжи вузли проблеми! В ім'я Ісуса! Кербала вірігірі вітара баначаудис! Алілуя, мій! Сіна неба! Єсть твій Духа Божя! Алілуя, віра!
народів, которые сошли с пути моей, и сегодня милость моя великая над тобой простирается, возлюбленный ты мой народ, ибо за тебя пострадал я на кресте Голгофском и омыл кровью твоей. А где сегодня ты стоишь, Кременештаузен? А в чем одетый ты, Арбенештаре Кременештаузен? Вот рубища греха покрыли тебя, Кременештаузен, и многих вижу, Арменеглаузен, которые пришли на то место, чтобы получить исцеление тела, а я желаю исцелять душу твою, Рифраманагаменичаузен, и будет исцеление и тела, Арфараманагаузен. Вот душа, которая пришла сегодня с почками, которых нет выхода, а Господь говорит, а вот рука моя, аллилуйя, она сильна, Рифраманагаменичаузен, и внутренние болезни Господь пришел, чтобы снять с тебя, Амоотчик, Амарабанагаузен. Поэтому так говорит небо, обратись сегодня к небу, обратись сегодня зовом своим, крик души пошли к небу, чтоб престола моего было послано бальзам мой, и мои раны сошли на то место, для того, чтобы сила моя прошла, а болезнь мне дала место, говорит Господь. Арпараманагабанагабанагаузен фрадес, рифрал галабараманагабанагабанагабанагаузен. Вот вижу смущенных, которые утеряли веру, арманагабанагабанагаузен. А почему ты пришел пред лицо мое без веры, друг мой, арманагабанагабанагаузен? Сегодня я милость свою посылаю, и моя вода живая истекает, и желает тебя ободрить, желает тебя обновить, желает поднять тебя, ибо Господь на этом месте. Арманагабанагабанагабанагаузен, можешь ли ты сегодня поверить, что я могу снять с тебя болезни, что я могу тебе открыть уста, могу открыть тебе глаза, могу открыть тебе уши, могу мертвого поднять, и он будет восхвалять имя мое. Аллилуйя! Амаотче мигравнес, рифарабалабалабалагонтельизрабенештанекемен, рипараманагонтельклименефалбистарабалаузрабенес. Милость моя дается на краткое время, народ, и поэтому сегодня проверь строение свое, кто на чем строит, ибо скоро пройдет ветер, и буря, и испытание, и пройдет сито мое, где будет сеять, пересеивать, ибо лопатой пройду, и перевею свой ток, Армантергламенешенегаузен, и где ты окажешься, если инея не будет тебе, если светильник гаснет, если нет масла в сосуде, что ты скажешь, друг мой, и как ты уйдешь, Армантергламенегаузен, ты из этой жизни, без духа моего, который ты сегодня многие засмутили его, и Старомана-Гаузен, а многие потеряли веру, Арбарабалагаменештенегаузен, а я сегодня еще смотрю, назад смотрю, как отец на блудную сына Армена-Гаменефладес, и призываю тебя, приди, я омою тебя, я очищу тебя, я прощу тебя, и уведу в чертоги отца, аминь, аминь, аллилуйя, Амоотчерабарамана-Гаменеглаус, Арбарабадаготоркибедешенефалдестермена-Гаменд, аллилуйя, слава Иисусу. Аллилуйя, кербана великий рабалачалбис, аллилуйя, аминь. Ибо есть ли мины глауби стане сердца, у которых есть непрощение, аминь, ава отче, могу ли я делать свою работу, ремини глауди стане, если ты внутри своем носишь на ближнего твоего, аминь, ава отче, и ныне говорю тебе, раскрой сердце свое, прости ближнему твоему, аминь, ава отче, и рука моя, она будет тройвиск, ремини глауди стане, опущена низко над тобою, аминь, ремини глауди, я тогда коснусь струн души твоей, ременту скрибили чанья, ава отче, как у многих нету мира, аминь, ава отче, но сегодня время, которое дает Господь, Господь, аминь, ава отче, подойди ко мне, народ мой, аминь, реверитания, алфа, омега, кровь моя, не потеряла силы, аминь, ава отче, и если ты с искренним сердцем, ременту скребиричания, подойдешь ко мне, то я покрою милостью, прощу вину твою, аминь, ава отче, и покрою грех твой, аминь, ременту с ава отче, ибо небо открыто, врачевание мое, оно начато, аминь, ава отче, ремене глауды, и так соединись в молитве, ремене глауды, аминь, ава отче, ибо работа моя, она началась на этом месте, аминь, ревене геудис, аллилуйя, ибо ее проводит Дух Святой, кровь завета, аминь, ава отче, движение неба, ремену глаудис, и так воздай славу, аминь, аминь, аминь. Я скажу, что как близок Господь сегодня к народу, который призывает имя Его.
Мы вот недавно я пережил такой момент, казалось бы, что жизнь моя была в опасности. Буквально мы из Баштанки ехали, братская беседа была, задержалась до полчетвертого утра. И когда мы отправились в дорогу, но перед этим Бог предупредил таких два откровения, что враг замыслил злое и хочет нанести ущерб дому твоему. И когда мы ехали машиною полчетвертого между Новополтавкой, а так и Ефремовкой, знаете, едем, беседуем с женою, и вдруг в этот момент выбрасывается лента через всю дорогу с шипами где-то 20 сантиметров. И Бог предупредил, что я сохраню, но ущерб понесете. И знаете, я же ничего не мог сделать, не остановиться, потому что сзади тоже машина преследовала, и впереди машина также ожидала. Но слава Богу, что есть Дух Святой, который говорит, что я сохраню, который говорит, что я всегда рядом с вами. И мне только оставалось резко сделать поворот вправо, но однако левым колесом я наезжаю на эти шипы, и я уже на спущенном скате движусь, потому что вижу сзади машина, и спереди машина стояла для того, чтобы сделал враг свою работу. И когда я увидел эту лестницу, я говорю, жена, останавливайся, она нет, это, говорит, тот препятствие, которое Бог сказал. И, дорогие мои, я проехал, конечно, ущерб понесли. Скат, можно сказать, пришлось поменять, но Бог хранит свой народ, слава Богу. Помни, что око Господне, оно над тобою, и Бог тебя будет хранить, где бы ты ни был, и где бы ты ни пошел. Он говорит, я постоянно рядом с тобою. Я хотел бы прочитать здесь стишочек коротенько. Я хотел бы оставить каждому сегодня на память. И была на Илии рука Господня. Он опоясал чресла свои и бежал перед Ахавом до Израиля. Беги! Беги сегодня, брат и сестра! Апостол Павел говорит, бегут на ристалище все. Одни получают награду, а другие не получают. Я знаю, что сегодня многие получили благословение, особенно я получил. Я благодарю Бога, Бог много сказал сердцу. Но как сохранить сегодня то, что Бог тебе сказал? Как сохранить эти Божьи благословения? И вот представьте, когда был решающий момент, когда Илия заключил небо, и не было дождя 3 года и 6 месяцев. Ахав искал Илию, потому что нужно был дождь. И вы знаете, встречается опять Ахав через 3 года и 6 месяцев и беседует с Ильею. Встреча эта произошла. И что самое главное, я хочу вам сказать, что когда Илия совершил, я скорачиваю, то жертвоприношение, которое он сделал, и он говорит Ахаву, Ахав, запрягай колесницу, ибо что? Слышен шум дождя. Слава Богу. Я далее обращаю внимание. Илья, а почему ты не бежишь за колесницею? Илья, ты решил такой большой вопрос. Дождь пошел с неба. Пошел дождь. И вдруг он говорит, нет, не садится в колесницу. Дорогие мои, но он опоясался и бежит впереди колесницы. Рука Господня была на нем. Что я хочу сказать, брат и сестра? Получила ты сегодня благословение. Не беги, не садись в колесницу Ахава. Не иди рядом с Ахавом. Он сегодня советует много. Ахав сегодня говорит, ты не получишь исцеления. Ахав сегодня говорит, ты не прощенный. А говорит, Ахав сегодня говорит, тебе не нужно собрание. Он много говорит. Но ты как Илья, беги впереди него. И Господь будет всегда с тобою. Рука Господня была на Илии. Он абсолютно не согласился, но бежит впереди. Ой, я хотел бы, чтобы сегодня народ Божий, бежи впереди Ахавом. Торопись. И вопрос последний. Как бежать? Сегодня Ахав в семьях. Сегодня Ахав по домам. Сегодня Ахав на производстве. Как одержать победу над Ахавом? Я помню, мать оставила мне, как побеждать Ахава. В нас в семье 9 человек. И когда наступал еще день, она с 4 часов утра, она разрушала власть Ахава. Она встречала на коленях этот день. Друг мой дорогой, чтобы Ахав не имел власти над тобой, чтобы Ахав не победил тебя, еще рано утром встань, беги впереди, одержи эту победу. И когда ты придешь в дом, в твоем доме будет мир, в твоем доме будет благословение. Почему? Рука Господня, она будет на тебе. Ахав сегодня говорит, поспи. Ахав говорит, отдохни. Ахав говорит, не торопись, осуди ближнего. Но Илья не согласился. Нет. Он бежал впереди колесницы. Итак, беги до самого Царствия Божия.
Илья бежал до Израиля. Бежи, пока Христос не придет за тобою. Не останавливайся ни на минуту. Да благословит вас всех Господь. Аминь. Аминь. Господу Богу нашему в этом собрании пускай несется и льется непрестанная вечная слава из уст наших. Святое небо, скажем слава Богу нашему. Благословенный Господь Бог наш, который даровал для нас это собрание. Ибо это по определению бодствующего назначено. Господь определил и собрал нас на это место. Он позвал нас на это место Духом Святым, как пророк Иеремия говорит: «Ты влек меня, Боже, ибо я влеченный Тобою. Ты влек меня, ибо я влеченный Тобою, Ты сильнее меня и превозмог». Я хочу сказать, что Господь влек нас на это место для того, чтобы нас благословить своими благословениями. Ибо Он сегодня питает нас со стола благодати и ведет нас на злачные пажити и к водам тихим, подкрепляет души наши и направляет нас на стези правды ради имени Своего. Хвала Богу нашему! Да святится имя Господа Бога нашего в собрании этом. Да величается Святая Троица, ибо Он достоин хвалы, чести и поклонения. Желание мое сердце читать также Слово Божие. Первое место мы прочитаем, книга пророка Исаии, место знакомое. Но почему-то Господь положил, чтобы оно было прочитано в нашем собрании. 40 глава, из 27 стиха. «Как же ты говоришь, Иаков, и высказываешь, Израиль, путь мой сокрыт от Господа, и дело мое забыто у Бога моего». И также книга пророка Исаии из 49 главы, из 14 стиха. «А Сион говорил, оставил меня Господь, и Бог мой забыл меня». Первое место мы прочитали о том, что однажды Израиль говорил такие слова. Говорил такие слова. «Путь мой сокрыт, как же ты говоришь, Иаков, и высказываешь, Израиль». Это Господь обращался к Израилю. «Путь мой сокрыт, и дело мое забыто у Бога моего». Знаете, бывают трудности, бывают печали, бывают горести и испытания. Подобно на нашем пути. И подобные слова мы высказываем. Путь мой сокрытый, и дело мое забыто у Бога моего. Долгое время молюсь. Долгие, может, уже годы молюсь за какую-то нужду, и нету результата. Путь мой сокрыт, и дело мое забыто у Бога моего. Разве Господь не слышит? Разве Господь не видит? Сколько молитв, сколько прошений, сколько постов, сколько сокрушений. Разве Господь не видит? И другое место, а Сион говорил, оставил меня Господь, и Бог мой забыл меня. Забудет ли женщина грудное дитя свое, чтобы не пожалеть сына чрева своего? О, если бы и она забыла, я вас не забуду. Я начертал вас на дланях своих, стены твои всегда предо мною. Братья и сестры, если даже женщина, мать забывает свое дитя грудное, то Господь говорит, я вас не забуду, я вас не оставлю сиротами. Я начертал вас на дланях своих. Он начертал нас римскими гвоздями. Наше спасение, наше искупление на Христе Голгофском, там, на Голгофе. И Он говорит, я вас не оставлю, стены твои всегда предо мною. Он видел путь твой, Он видел ходу твою, Он видел жизнь твою, как ты идешь на этих стенах, как ты выступаешь на брань против дьявола. Стены твои всегда предо мною. Господь сердцевидец, Он всезнающий, вечно живущий, всемогущий, везде суши, обитающие на каждом месте, нет твари сокровенной, перед его глазами все обнажено и открыто, ему дадим отчет. Господь всезнающий видит сердца наши, с чем мы пришли на это место, и не будем говорить, что путь наш сокрыт, и дело наше забыто у Бога моего. Разве ты не знаешь, разве ты не слышал, разве ты не слышала, мы с детских лет познали Господа, кто в каком возрасте, но мы знаем Господа, мы знаем силу Его,
могущество Его, мы знаем правду Его, мы познали Его, и не будем говорить, что путь наш сокрытый, ибо Господь, сотворивший все концы земли, Он не утомляется и не изнемогает. Мы порой утомляемся, мы изнемогаем, порой руки наши ослабевают, вера наша шатается, но Господь не утомляется, разум Его не исследим. Он дает утомленному силу и изнемогшему дарует крепость. Аллилуйя! Аллилуйя! Слава Господу Богу, что Он не утомляется! Хотя юноши утомляются и слабевают, молодые люди падают, как много сегодня упало, как много падают сегодня в мире этом. Но надеющиеся на Господа обновятся в силе, поднимут крылья свои, как орлы, пойдут и не устанут, потекут и не утомлятся. Аллилуйя! Хвала Богу нашему! Надежда на Господа, только на Него, ибо Он сила моя и упование мое. 33-й псалом. Кто обращал взор свой к Нему, те просвещались, и лица их не постыдятся. Вот кому мы должны обращать взор свой, не к человекам, ибо сегодня люди не могут просвещать глаза сердца нашего, но есть просвещающий Господь. Аминь. Аллилуйя. И я призываю, поднимем свои взоры к Нему на Голгофу. Кто обращал свой взор к Нему, те просвещались. А я верю, что Господь с высот неба, Он наблюдает и осматривает, и видит это собрание, и видит каждую душу. Он презрит на тебя светлым лицом своим, и даст мир душе твоей, и обновление, и торжество придет в уста твои, Абба Отче. Аминь. Аллилуйя! Он осенит и озарит и просветит лучами благодати внутренность твою. Абба Отче! Кербаламине гиспаравдес, могущий Господь в этом собрании, и действия Его сегодня наполнили это место. Он Духом Святым управляет этим собранием и скажет, что день славлю Тебя, Господи. Аминь. Этот день, который ты скажешь, славлю Тебя, Господи, Ты гневался на меня, но отвратил гнев Твой и утешил меня. Утешение от Господа пришло на это место. Силою благодати Он присутствует и желает утешить каждое сердце, дабы обновить, ибо Он дает утомленную силу и изнемогшему дарует крепость. Он даст тебе крепость, Он даст обновление для души твоей. Аллилуйя! Поднимет на высоты благодати, и в торжестве ты увидишь славу Его и могущество Его, ибо Он ведет тебя в присутствие свое и в славу свою, дабы ты видел славу Его и преображался от славы Его, как от Господнего Духа. Благословенный Господь Бог наш в этом собрании. Будем искать Его, будем стремиться к Нему. Доколе Он близко, призывайте имя Его, ибо Он близко на этом месте, ибо Он сошел силою Духа Святого на это место. Облако благодати покрыло это место, и слышен шум дождя. Аминь. Аллилуйя. Слышишь ли ты сегодня шум дождя, который Господь посылает в это собрание? Абба Отче, если ты не имеешь сегодня ушей духовных, позови Иисуса на помощь. Скажи: Иисус, я желаю слышать шум дождя. Аминь. Аллилуйя. Кровь завета, ласка святая, скипетр Божий, компас управления ласки Духа Святого. Абба Отче, стань на стражу каждая душа, ибо Господь желает убрать тебя в удел свой. Аминь. Абба Отче, кербаламине гиспараудес, Господь желает вести церковь свою силою Духа Святого, дабы мы были движимы благодатью и водимы Духом Святым. Аминь. Чтобы на нашей стороне всегда была победа, ибо враг сегодня поднимает свои легионы ада против церкви своей избранной голубицы, дабы как возможно избранных прельстить. Братья и сестры, нужна сила, нужна припоясание. Скажем Иисусу в этом собрании: припоясь нас силою Духа Святого, припоясь чресла нашего ума, дабы мы имели помазание от Святого Духа. Абба Отче, орбита витания, Господня сила и могущество. Господь желает вести и управлять
церковью своєю, отдадімся в його руководство, отдадімся в його могущі руки. Сестра говорила, что для нее говорили, возьми себя в руки, возьми себя. Но человек сам по себе не может взять себя в руки. Он не может контролировать себя в этом мире строптивом и развращенном. Но я хочу сказать, что есть руки Иисуса, которые пронзенные, которые сегодня обнимают нас в этом собрании. Господь сегодня есть в этом собрании, и Он сегодня касается сердец наших. Отдадимся в Его руки, а Он силен сохранить, пригорнуть нас, взять свои объятия, ремене стания, дабы нас вести в город Иерусалим. Меня влечут за облачные дали, меня влечут лишь только небеса переселиться туда, где Спаситель дает покой утомленным сердцам. Аминь. Аминь. Слава Богу! Я хочу спеть русский псалом. Ты выше солнца, дальше звезд, глубже море, шире вод. Твою любовь измерит кто? Кто Христос? Я смотрю на этот народ, сколько собрано здесь. Вспоминаю, позапрошлом году я хотел сделать, организовать одну евангелизацию в одном молдавском селе. Когда группа еще была в дороге, я приехал раньше, так как я организатор был той евангелизационной служения. Я смотрю, люди сходятся. Мне так радость на сердце, потому что очень тяжелое село. Село такое, там очень много колдунов. Очень много, которые занимаются не теми делами. Я смотрел, что люди сходятся, и радость на сердце. Но когда я увидел, что надвигаются машины, уже едет группа, которая должна быть проводить евангелизацию, я увидел, люди резко встали, и на их лицах я увидел угрозу. Я сказал жене, ты убегай. Со мной что будет, я не знаю, но ты убегай, чтобы дети имели маму. И когда окружили нас народ, палками, камнями, кто чем мог. Они решили побить. Но я и там увидел милость Божию. Слава Иисусу! Народ Божий, не думайте, что если вам хорошо сегодня, так хорошо всем. Давайте сегодня, когда эта песня прозвучит, пребывайте в молитве. Помолитесь за те места. Помолитесь за это село. Мы купили дом молитвы, но нам его не отдают. Священник настроен людей всех против нас, напали на автомобиль нашего пресвитера, чуть не разбили его и автомобиль. Сегодня страшно, что творится. Молитесь друг за друга, пусть Бог благословит вас. Глубже море, шире вод.
моя. Твои глаза, вся жизнь моя. Твоим ногам склоняюсь я. Хочу, как ты, любить тебя. Я бы хотел, братья и сестры, так как мы есть на этом месте, не обижайтесь на меня. Я бы хотел, чтобы все разом помолились за мою жену. Она есть среди нас. Она нуждается в великой руке Господней сейчас. Брат Василий, слышите молитвы? Сестры, братья, молимся. Аллилуйя. Иисус. Слава Господу! Слава Ему. Я желаю приветствовать невесту любовью Иисуса Христа. Я желаю приветствовать сынов и дочерей Бога Всевышнего. Мир вам! Мир. Я желаю приветствовать всех, кто называет себя христианами. Добрый день! Да. Пусть покроет милость Божья вас и любовь, и милость Его пускай сойдет сегодня в ваше сердце для того, чтобы вы приняли Его любовь в свою жизнь, в свою семью. Здесь говорят, чтобы я говорил на украинском. Но я сегодня буду говорить по-русски, чтобы меня понимали здесь гости, которые пришли из Германии. Я желаю, чтобы меня сегодня понимали все. Мы скоро придем в небо, где будут понимать нас все, и никто не будет говорить иными языками, но на одной языке ангельской, который Господь даст. Слава Иисусу! Мне сегодня желаю, хочется плакать и говорить: Украина! Склонись пред Богом! Склонись, народ, возлюбленный Богом, пред Ним. Он очень много милости тебе явил. Он помиловал тебя, Он дал тебе свободу. И сегодня последнее пророчество исполнится Сына Божия Иисуса Христа. Евангелие проповедуется по всей вселенной во свидетельство всем. Аллилуйя! Слава нашему Господу! И сегодня на это место тебя привел Дух Святой. Сегодня на это место ты не пришел сам, но небо позвало тебя. Оно желает с тобой говорить. Оно желает сегодня взять твои немощи, твои болезни, грехи и бросить ноги дьявола и там связать и в ад послать. Аллилуйя! Слава Иисусу! Он тебя возлюбил сегодня вечной любовью. Это тот, который страдал там под палящим солнцем на Голгофском кресте. И он сказал: совершилось Твое и мое спасение. И слава нашему Господу. Приди сегодня к Нему. Он тебя зовет. Он сегодня ждет тебя. Он желает напитать тебя. Он желает накормить. Он желает тебе дать новые одежды, которые будут, значит, тебя пускать в Царство Божье, в Его Царство, которое желает тебя взять на прежнее место, где был Адам и Ева. Это в раю, но не в раю земном, но там, в новом небесном Иерусалиме. Слава нашему Господу. Я буду читать Слово Божие. С первого Евангелия, первая глава, с 29 стишка. На другой день видит Иоанн, идущего к нему Иисуса, и говорит: «Вот Агнец Божий, который берет на себя грех мира. Сей есть, о котором я сказал, за мной идет муж, который стал впереди меня, потому что он был прежде меня. Я не знал его, но для того пришел крестить в воде, чтобы он явлен был Израилю. И свидетельствует Иоанн, говоря: я видел Духа, сходящего с неба, как голубя, и пребывающего на нем, и не знал его, но пославший меня крестить в воде сказал мне: на кого увидишь Духа, сходящего и пребывающего на нем, тот есть крещащий Духом Святым. Аллилуйя!
Слава Иисусу! Милость открыл Бог для тебя и меня. Он послал Сына Своего Единородного, чтобы забрал грехи твои, забрал грехи мои, забрал грехи всего мира, всего народа, всех племен, язык и народ на всех континентах и островах, и сказать, что ты сегодня свободен. Желаешь ли ты сегодня освободиться от греха? Эти рубища греховные, которые упали на твою плоть, на твой дух и душу, желаешь ли ты стряхнуть, снять тот плащ неверия, снять ты, значит, недовольство свое, ропот, снять ту неверие, которая поглотила тебя и сегодня уводит тебя от путей Божьих, отводит тебя от креста Голгофского. Но ты не уходи, ты приди к кресту, там есть милость, там есть любовь, там есть прощение, там есть жизнь твоя, там исцеление ран твои, там исцеление души твоей, слава нашему Иисусу. Тебя зовут небо. Я благодарю Господа, что однажды в Прибалтике есть такой город Венспилс. Меня остановил Иисус на пути и сказал: Илья, остановись, аллилуйя. Друг мой, сегодня тебе также говорит: остановись на путях своих и рассуди, где правильные пути, и иди по ним, а Он тебя простит и примет тебя в объятия свои. Придите ко мне, все труждающие, обремененные. Это говорит небо сегодня к тебе. Слава нашему Господу. Он желает сегодня исцелить тебя. Господь говорил Духом Святым, что есть которые больные на почке, именно на почке. Он желает сегодня освободить тебя от этой болезни. Он желает снять проклятие, ибо Он снял, Он взял на себя. Он тот агнец, который взял грехи мира на себя. Слава Иисусу! Слава Отцу Небесному, который возлюбил нас вечной любовью и помиловал нам, и дал нам дар с неба Сына Своего Возлюбленного, который пошел исполнить волю Отца. Как желаешь ты сегодня исполнить свою волю или отцовскую? Тебя ждет небо, друг мой милый. Это тот, который будет крестить тебя Духом Святым и огнем. Это тот, который страдал на кресте Голгофском и молился к Отцу: прости им, ибо они не знают, что делают. Многие сегодня не знают, что делают, но Господь знает тебя. Он видит тебя, как Нафанаила видел там под смоковницей. Он видел тебя вчера и третьего дня. Он видит тебя на этом месте. Он видел тебя и в прошлом году, когда ты говорил: я успею покаяться, я еще устрою свою жизнь как-нибудь. Но когда то говорили я в своей душе, я как-нибудь устрою свою жизнь. Но вы знаете, жизни не было, я не понимал. Но когда Господь открыл, я плакал, я молился Господу, я ту ночь не спал, но утром я поднялся на свои ноги. Я сказал: Иисус, я иду к тебе, где ты есть? Я пошел искать по городу, где есть церковь, где есть люди, те, которые призывают истину Бога живого. И я нашел их, это нашел меня Иисус. Аллилуйя, слава Иисусу. Тебя нашел сегодня также Господь и привел на это место. Желаешь ли ты сегодня посвятить свою жизнь Ему? Желаешь ли ты сегодня отдать свою жизнь Ему? Желаешь ли ты сегодня сказать: Господи, я принадлежу к Тебе духом, телом и душею, не только сердцем, но полностью я принадлежу к Тебе, я отдаюсь Тебе, я желаю, чтобы Ты употребил меня, я желаю, чтобы я пошел в потоки живой воды и нес этому народу, который жаждет сегодня и желает напиться, утолить жажду. Аллилуйя, слава Иисусу! Ровно месяц назад у нас в глубоком, на Черновицкой области, был также такой съезд, только в маленьком количестве. И вы знаете, в конце, когда мы призвали к молитве, Иисус Христос отверз небо, были открыты кладови Его, сошел Дух Святой, начал крестить Духом Святым тот Иисус Христос, начали исцелять болезни, слава Иисусу. И этот человек одного, когда привезли мы в машине, его, которого диски вышли, и врачи не могли ничего сделать, и сказали, что он, наверное, будет инвалидом. Жена очень беспокоилась, они недавно поженились, трое деток у них. И вы знаете, когда, значит, мы помолились над ним, возложили руки, он поднялся на свои ноги, а на другой день уехал в Германию. Аллилуйя, слава Иисусу. Я потом звонил, сказал: как там брат Вася себя чувствует? Сказали: нормально. Аллилуйя. В Бога все нормально. В Бога нет ненормально. В Бога нет беспорядка. У Него все порядок. Только ты свою жизнь доверь Ему, и Он сделает в твоей жизни порядок. Ты будешь тогда иметь мир в своей семье. Будешь иметь мир с женой, с детьми, с соседями, с ближними. Ты будешь иметь мир с небом. Аллилуйя! Слава Иисусу! Тебя ждет Иисус Христос. Сегодня, может, ты пришел на это место первый раз, а может, ты уже много раз за тебя молились, много раз отец тебе говорили: мать, сестры, братья,
братья, близкие, друзья. Иди, слушай, покайся. Но тебя сегодня не ждет и не говорит ни отец, ни мать, ни друзья, ни близкие, ни коллеги твои. Тебе говорит Иисус Христос, приди ко мне, отдай сердце свое мне, а я прощу тебя, я омою тебя, я очищу тебя, я одену тебя, я благословлю тебя. Это говорит Господь, я дам жизнь тебе. Ты познаешь, что такое жизнь. Однажды, когда я проповедовал в России, в тюрьме, я говорил одному человеку, который дважды сидел в тюрьме за убийство, уже дважды за убийство, я говорил: Володя, ты предоставил свою жизнь Иисусу. И когда он понял это, его начало очень трясти, он начал исповедать свои грехи. Он говорил, все, что делал, он говорил, что сделал неправильное. Он исповедовался, его очень трясло. Я не понял, что делается. Я снял с себя одежду, я думал, он замерз, будто зима была. Он говорит: братья, я не замерз, но меня что-то трусит. Я понял, что этот дьявол не дает ему все грехи рассказать Господу. Я сказал: во имя Иисуса Христа, помяй тебе, дьявол, отойди от него, и не имей над ним власти, силу. И он успокоился. Это пришел Иисус в его жизнь. Аллилуйя, слава Иисусу. Однажды, когда я проповедовал Слово Божие в одном доме, так этот муж смотрел на меня и говорил себе в душе. Он мне потом признался. Сказал: брат Илья, когда ты говорил ко мне, что Господь даст мне новую жизнь, новое сердце, новые глаза, я сказал себе: это какой-то цыган пришел обманывать меня в моем доме. В моем доме пришел обманывать. Но я говорил, что Саша, тебе Господь даст новые глаза. Он не понимал. Он думал, размышлял в своей душе, как это можно вырвать глаза и поставить новые. Как можно вынуть сердце и вложить новые. Это невозможно. Это нельзя. Это смерть, когда туда наш внутренность вести. Но когда он однажды принял Иисуса Христа, я иду с ним по городу. Он плачет. Я посмотрел на него, крупные слезы лились по щекам его. Я его спрашиваю: Саша, в чем дело? Он говорит мне: брат Илья, люди гибнут. Аллилуйя! Друг мой, видишь ли ты сегодня, что люди вокруг тебя гибнут? Видишь, может, ты себя, что и ты сегодня гибнешь греха, который не примирился с Богом, не принял Сына Божия Иисуса Христа как личного своего Спасителя. Ты сегодня позволяешь себе, ты сегодня можешь курить сигаретку, ты можешь выпить бокал пива, ты можешь выпить даже бокал вина, ты можешь водки, коньяка, виски, ты это можешь себе позволить, но позволяет ли это небо? Позволяет ли это Иисус? Научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем. Делал ли это Иисус? Делали ли это апостолы? Делали ли это наши братья, которые прошли тюрьмы, гонения, испытания, штрафы? А ты сегодня можешь себе позволить. У тебя в кармане сигарета спрятана от матери, от отца. Ты прячешь сегодня спички, зажигалки. Ты врешь сегодня, что зажигалка не твоя. Ты врешь сегодня. Но ты не можешь соврать Иисусу, ты не можешь соврать пред небом, ты не можешь сказать лжи Господу, ибо Он сердце видит, Он однажды тебя приведет на суд, чтоб ты дал отчет за всякое гнилое слово, всякая неправда, это природная стена, это грех, это природная стена между нами и Богом. Поэтому, друг мой, ты сегодня можешь покаяться, ты сегодня можешь исповедать свои грехи. Склонили голови. Саме відповідальний момент. Я знаю, є багато людей, яких зв'язав сатана, які стомилися. Сьогодні день ваш, цей сонячний гарний день, Бог кличе. Прийдіть, каже, до мене всі обтяжені, знеможені, я дам спокій душам вашим, чуєш? Може, ти зв'язаний духом алкоголю, духом наркоманії. Твоя мати сплакалась: сину, доню, вставай. Коли Христос зайшов в ту купальню, 38 років побачив хворого, лежить, каже: встань, чуєш, встань, тобі каже сьогодні Господь, вставай, де ти є, іди. Він хоче тебе простити. Алілуя. Ми молимося. Я знаю, є такі люди, яким потрібно спасіння сьогодні, покаяння, прощення. Ви можете підняти руку, коли йде молитва, всі моляться. А ви можете підняти руку. Бачу вашу руку, бачу. Ще є такі, ще. Бачу вашу руку, бачу. Ще там бачу руки, бачу руки. Іде молитва, чуєте, Дух Святий кличе сьогодні тебе, не вагайся, друже. Хлопці, дівчата, швидше спішіть. Алілуя. Люда казала, вона 16 років томилась. Сім'я була.
надії були змарновані, все. Але в те життя прийшов Ісус. Чуєш, пусти твоє життя Ісуса. Я сьогодні тебе не кличу ні в партію, ні в релігію. Я прошу, пусти в життя Ісуса. Там молодий хлопче, швиденько сюди вперед. Тут уже приготували місце. Відкрийте. Відкрийте там, будь ласка, місце. А ви проходьте, проходьте всі, хто підняли руки. Хто не встиг підняти руки, бігом сюди ставайте вперед. Зараз за вас будемо молитися, тут уже стоять. Швиденько, швиденько зніміть там тіше. Там всередині можна зняти. Всередині, посередині, зніміть. Бачите, ці люди йдуть. Ще не все, звідси проходять. Зліва, справа, швиденько, пускайте, чуєте шорох? Пускайте їх, вони йдуть до Христа. Сюди вперед ставайте, сюди аж до підвищення. Ближче. Всіх прошу, хто пройшли сюди, ближче до підвищення станьте. Молоді хлопці, сюди, до ближче до мене. Прошу, вперед проходьте, вперед, всі вперед. Вас кличе Господь, не вагайтеся, швидше, ми молимося, чуєте? Христос прийшов сюди спасати, пускайте тут. Вони біжать. Дивлюся, сльози капотять. Чому? До зустріч з Христом сьогодні в них відбувається. Алілуя! Алілуя! Скільки було тих безсонних ночей, як їхня душа уже стомилася. Цього дня давно ви чекали, а ще більше вас виглядав Ісус. Де ви? Я швиденько, біжіть сюди. Швидше. Ви йдете на зустріч з Богом, Він чекає вас бігом сюди. Ще це число зростає. Ідуть. А ми молимося, чуєте? Моліться за перемогу, хай Дух Святий дасть сьогодні тим перемогу, кого зв'язав сатана. Алілуя! Вас сьогодні виглядає Господь. Видіться, скільки годин Дух Святий працював над вашим серцем. Написано, не робіть загрубілим ваше серце. Не робіть твердим кам'яним, спішіть, поки вас кличе Господь. Ще піднімаємо молитву. Молимося, друзі, молимося. Дух Святий продовжує працю. Це число зростає. Я дивлюся, вони навіть падають на коліна. Вибігають. Відкривається серце. Чому? Це довгождана зустріч з Богом. Хватить вам томитися. Доки? Доки ти будеш вагатися, спіши. Може, ти довгі дні, довгі роки вже чув цей стук Господній. Не чекай біди. Ось недавно ми їхали з Тернополя і попросилася одна молода жіночка, щоб її підвезли. Коли сіли в автобус, вона стала розказувати, як вона зустрілася з Богом. Каже, слухайте, я була активіст в селі, навчалася в інституті, і я ходила по віруючих сім'ях і навіть хотіла перевиховати їх. Але, каже, дядько був у нас віруючий. І він, каже, казав моїй мамі, я не помру, бо він захворів, вже в старості був. Каже, я не помру, поки ти не покаєшся. Пам'ятай, бо так мені сказав Господь, що я в житті побачу тебе, що ти покаєшся. Так він каже, казав на мою маму. Просив часто мене, почитай Євангелію, я сиділа, читала. І він казав, свята, ти ж розумна дитина, йди до Бога. І казав, не ждіть біди, не ждіть. Але ми вагались. І ось каже, коли я навчалась в інституті, мені приснився однієї ночі страшний сон. Я побачила свого брата неживим, що він загинув, і ще своєю дитиною. Я кинулась далі, не могла спати. Коли пішла на заняття, і ось прийшли викладачі і кажуть, ти повинна їхати додому. А я просила, скажіть, що сталося? Що сталося? Нема брата. Вони казали, ні, тобі треба їхати додому. Ось ми даємо подружок, їдь. Я зрозуміла, це та прийшла біда, бо ми вагались, не хотіли йти. Коли я приїхала додому, я побачила всю сім'ю в траурі. Батько каже, дуже такий комуніст, беріг так партійний квиток, він страшне, каже, був проти. І каже, я прибігла до мами і сказала, мамо, чому ви не каялись? Чекали біди. А каже, мати, каже мені, чому ти, доню, не йшла? І каже, коли в нас було служіння, мама пішла, покаялась, і мало відбутися хрещення, і запросила мене, дуже багато людей. Коли Дух Святий торкнувся, каже, я бачила, як бігли десятки людей, каялися. А я, каже, ридала, стояв біля мене чоловік.
Я не могла витримати, але, каже, підійшов один брат, каже, слухай, чого ти тримаєш, і пускай. І вона, і каже, я побігла. Я покаялась. І то дуже довго розказувати, як перемінилося життя, я щаслива стала. Любий друже, не чекай, щоб біда прийшла, постукала до твого дому. А сьогодні, коли світить сонечко, коли біля тебе всі твої живі, і стукає Господь ніжно, прислухайся. Чуєш, народ молиться. Божий стук до твого серця. Алілуя. Алілуя. 17 чоловік тут стоїть. Де ви є, хто 18-й? На вас чекає Господь. Швиденько сюди. Ще йде одна жіночка. 19-й. Будь ласка, швидше спішіть сюди. Ще є місце, чуєте, ще є місце у Христа. Є місце. Він виглядає. Ми молимося, друзі. Щира молитва. Хай Дух Святий сьогодні має волю. Дайте волю Духу Святому. Ще пускайте того хлопчину, пускайте. Швиденько. Ще відчинилися двері, ще одна віця знайдена. Алілуя. Я дивлюсь, як він впав правосходу сюди на землю. Заридала душа. Алілуя. Я з нею заспівала небо. Алілуя. Ще одна душа йде. Ще один чоловік іде. Алілуя, ви чуєте? Сьогодні в рух прийшло небо. Почав роботу Дух Святий! Алілуя! Слава Ісусу! Піднімайте руки молитви, матері! Ще одна сльоза гаряча! Син твій буде врятований, донька твоя буде врятована! Алілуя! Де ви ще є? На кого сьогодні ми чекаємо? Швиденько сюди вперед! Більше 20 стоїть швидше сюди. Господи Бог, не вагайтесь. Чоловіче, може тебе тримає сатана. Я пам'ятаю, як одна дівчина кричала, не можу. Ніхто не розумів, що вона кричить, коли брат підійшов, що ти не можеш покаятися. Вона махнула головою так, вона не могла крикнути. Диявол не давав їй навіть крикнути, що каюсь. Коли за неї помолились, вона довго сиділа, плакала, тому що прийшов Божий мир і спасіння в її душу. Алілуя! Сьогодні Божий мир прийде в твою душу. Сестри, брати, написано, вогонь на жертвеннику хай не гасне. Чуєте? Не дайте, щоб погас вогонь. Молимося, молимося. Я відчуваю, Дух Святий ще когось кличе. Ще є не спасення. Я чую, йде робота Духа Святого. Ще є, бігом сюди. Швидше, ще є не спасені. Швиденько, швиденько, Дух Святий працює, молимся. Тримайте вогонь, тримайте, бігом, бігом, хто ще не покає, сюди, сюди. Сюди швидше, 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 сюди вперед. Швидше, хто ще є не спасений. Одна хвилина, чуєте, одна хвилина, я вже буду закінчувати, одна хвилина, це твій час. Ось цю хвилину кличе тебе Господь, ще тобі одна хвилина дається. Це ще один шанс ухватити за сильну руку Господню, прийти під Його крило, під Його опіку, щоб Божа благодать тебе покрила. Може, тебе тримає дух алкоголю, чекай. Кричи сьогодні Ісус! Люда казала, вона не вміла молитись, вона тільки кричала, душа її, помилуй Господи! Скажи сьогодні, помилуй Господи! Алілуя! Я дивлюся на цих молодих хлопців, цих дівчат, які стоять, плачуть. Я знаю, вже чиєїсь мами молитва дійшла до неба. І сьогодні вона обніме сина, усміхнеться, бо вже прийшла відповідь з неба. Врятований, спасенний син і донька. Алілуя. 30 секунд. Останні акорди пісні. І ми молимося за цих людей. Алілуя, слава Ісусу.
чекаємо, чуєте, ще дається можливість. Останні секунди – це для тебе. Твої останні секунди. А ми тримаємо цей вогонь, друзі, тримаємо вогонь на жертовнику, тримаємо, хай він горить. Хай ще під останній цей момент цієї молитви ще люди спасаються. Молимося, піднімаємо всі руки. Всі піднімаємо руки. Хай бачить небо, бачить земля. Хай око сьогодні, Господи, дивиться, твоя молитва піднялась. Твоя рука піднялась. Ти кличеш сьогодні, Ісус. Скажи, Ісус, я тут. Ісус, з полян, я тут. Алілуя. Молимося, щиро молимося. Візьміть молитвені слова, не бійтесь, дайте волю Духу Святому. Помоліться, може ви ніколи так не молились. Сьогодні маєте повне право відкрити своє серце і свої уста. Алілуя. Що можна потратити? І люди тратили, щоб був спокій, але його спокій немає. Дає спокій Ісус Христос. Амінь. Алілуя. Коли ми читаємо третій розділ книги «Дії святих апостолів», там написано, що сидів чоловік біля червоних воріт, біля храма, і просив милостині собі на прожиття, просив милостині. Друзі, дорогі, коли ми далі читаємо це Слово Боже, то йому, тому чоловіку, було більше 40 років. Так говорить Слово Боже. Оказується, він жив, цей чоловік, каліка при житті Господа Ісуса Христа. Ніяк він не мав віри, щоб закричати, як Вартимій кричав, «Помилуй мене, Ісус, син Давідов!» Що то його все обминало, оце благословіння Господнє. Но пройшло время, коли не раз показували його близькі рідні сусіди, ось дивись, учні пішли, які ходили із Ісусом Христом, вони теж чудеса роблять, і теж його минало це благословіння. І однажды, Слово Боже розказує, що прийшов Петро Іоанн до самого його і сказали, подивися на мене, подивись на нас. Я не маю віду, що Петро говорив, щоб вони подивилися, щоб він подивився на їхню одежу, чи на їхні рубашки, чи на їхні жакети, як вони діти, чи на їхні штани. Ні, подивись на нас. Він мав віду, що подивися на нас, ми ж ті учні, які прибули із Ісусом Христом на Голгофі, які бачили його страдання, які ходили разом з ним, подивися на нас. Ми учні Господа Ісуса Христа, добре вдивися на нас. Ми ті, які отримали силу від Господа Ісуса Христа. Тобі Бог дасть лучше через нас, ніж ти нещасний копійки ці гроші. Подивися на нас. І він непрестанно став дивитися. Коли він став дивитися на Петра, на Анна, він побачив. Це учень Петро, Господа Ісуса Христа. Це учень Анна. І його очі зажевріли надією. Коли очі зажевріли надією, і тут стоїть вже слово Господа через Петра, тобі, гору, стань на ноги твої, амінь. Алілуя! Слава Ісусу! Ось що завершилося чудо! Він встав і почав скакати, славити Бога, амінь. Алілуя! Може, не раз тебе, дорогі друже, милость Божа, як би то сказати, минала. Може, ти не раз бачив Ісуса Христа в своєму житті, а хвороба про тебе, як була, так і є. Нещастя, горе і біда споткали тебе, і ти не можеш ніяк розв'язатися від неї, від цієї біди. Не можеш ніяк освободитися від неї. Но прийшло время, подивися на Голгофу, амінь. Алілуя! Подивись на Ісуса Христа, Сина Божого! Амінь! Алілуя! Подивись, що він сьогодні силі зняти з тебе любу хворобу, любу неміч, оздоровити дати мир, благословіння неба! Амінь! Алілуя! Або Отче, зляни сьогодні! Амінь! Минута прийшла, дві, і тобі прийшлося взглянути на Ісуса Христа, Сина Божого! Амінь! Алілуя! Я вспоминаю
один, начальник міліції, привів свою дружину. Хвора, нещасна, бідна. Вона не теж не просто людина, вона робила лаврачом, гінекологом в лікарні. І ось так їх хвороба спіткала, що вже вона не була ніякої зазаці. Він її вів, як 75 років старушку. Все на їй трусилося, все на їй боліло. І коли привели її до Віри, а він сидів, дивився і навіть не вважав внимання, що то говориться. Ну він одне побачив, що його дружина впала на коліна, і Бог її зцілив. І вона закричала: а мені як 23 роки. Амінь. Він тоді дивився на свою дружину. Дивиться, дивиться, дивиться. А ти здорова? Да, я здорова. Тілою свою фуражку обпів. Такому Богові і я буду служити. Склонив коліна і став кричати до Господа: Ісус, слава тобі! Вся моя зарплата, всі мої гроші йшли на здоров'я моєї жінки, нічого не мог допомогти. А ти в течінні 15 минут оздоровив мою дружину. Слава тобі, Ісус! Амінь! Алілуя! Виправили ми їх, вони поїхали туди, в сторону Дніпропетровщини і до города Марганця. І знаєте, він взяв слово Божеє. Як він міг говорити, я не знаю. Але з вулиці в вулицю став проповідувати Євангеліє силу Божою, слово Господа Ісуса Христа. Всі тихенько говорили одне одному: слухайте, наш начальник міліції здурів. Наш начальник міліції здурів, всі так говорили. А він цьому чувствував, каже, що Бог дав, щоб ви так всі будили, як я. Я знаю, що мій Господь здоров'я мою дружину. Амінь. Алілуя. Слава Ісусу. Зляни, сестро, зляни, брате. Сьогодні є Голгофа на цьому місці. Амінь. Алілуя. Зляни на те, що Господь тобі дає сьогодні милості, благословіння, радість, тішення. Ми зараз помолимося, і Бог благословить благодатю неба. Амінь. Алілуя. Ось матері привезли своїх синів хворих. Може, ніколи вони не сказали слово таке прекрасне, хороше, ніжне мама. Вони не мають розуму, так як всі ми маємо. Але вони мають надію на Господа. Амінь. Алілуя. Церква Господа Ісуса Христа, я вас прошу жалитися над цими хворими. Я вас прошу молитися за їх. Несіть брем'я друг друга. Я вас прошу, взивайте. А я від милість Господня. Амінь. Алілуя! Слава Ісусу! Я знаю такого хлопчака, який теж ніколи не сказав «мама», а Бог його здоровив і прийшов просити мене не на свадьбу. Амінь! Алілуя! Слава Ісусу! Щоб Бог нас всемогущий! Амінь! Алілуя! Амінь! О, відчи мене платиш, Тейсе! Алілуя! Амінь! Алілуя! Він же знає твої немощі, він знає твої хвороби, він знає, чим ти болієш, він знає, що тобі дати. Амінь. Алілуя. Абоче, амінь. Алілуя. Хто хворий, на яку хворобу, подніміть ваші руки, знак того, що ви вірите, що Господь вас оздоровить. Амінь. Алілуя. Знак того, що вірите, що Бог вас оздоровить, подніміть ваші руки. Амінь. Алілуя. Я бачу ліс рук, амінь. Алілуя. Я знаю, що явиться слава Божа, амінь. Алілуя. Я знаю, що прийде сила Божа, амінь. Зляни на Голгофу, зляни на Ісуса Христа. Алілуя, амінь. Він встановить твою розгаюшу печінку, амінь. Він встановить твоє спорчене здоров'я, амінь. Він дасть тобі мир, радість, спокій, амінь. Він забере головні болі, він забере рак від тебе, амінь. Звук кишечника, от твій золобів костей, забере болі, зараз, зараз, зараз забере Христос від тебе, амінь. Алілуя! О, слава Ісуса Христа! О, слава Ісуса Христа! Які ваші, підійте руки, положіть нас на ці хворі міста! Положіть на хворі міста свої! Господь зціляє, амінь! Алілуя! О, слава Ісусу, амінь! О, силою Ісуса Христа, місце благодаті неба, рука Ісуса, милость Господа, о, сама мене бадалися, амінь, о, рука Господа, Духа Святого, амінь, амінь, о, Ісус, це час
вас іде, положте руки на твори місця в ім'я Господа Ісуса Христа. Геть болезні, амінь. Алілуя. Залиште тільки вами, а вот ще амінь. Алілуя. Це тільки дух сатани, амінь. Це дух хвороби щезне, амінь. Алілуя. Господи, дай здоров'я цим синам, які привезли матері, амінь. Алілуя. Здоров'я, дай їм благословіння, Господь, амінь. Так, щоб їхній розум запрацював нормально, амінь. Алілуя. Алілуя. Сила Духа Святого, амінь. Алілуя. О, Господь, амінь. Я вірю, що ти пішов серед нас, амінь. Ти пішов серед сестер і братів. Ти ушов в цю толпу, амінь. І дає своє оздоровлення, амінь. О, подяка тобі. Алілуя. Алілуя! Славте Господа, амінь! Алілуя, амінь! Кому боліла спина, слав Господа, амінь! Твої дійські рівняє Христос, амінь, становляє, амінь! Алілуя! Алілуя, ноги твої зроляє Христос, амінь! Алілуя! Ноги твої зроляє Христос, амінь! Алілуя! Слава Ісусу! Рука Господа! Рука Ісуса Христа! Алілуя, амінь! Алілуя! Любі мої друзі, оздоровлення ваше проходить зараз, амінь! Набрати, держать на руках оці записки, одежу, це все говорить, що мають віру, тільки горе, біда, нещастя в їхніх домах, в їхніх сім'ях, амінь! Мають віру, слава Ісусу, амінь! Алілуя! Або отче, щиро, оцього серця взивайте за ці записочки, за ці платочки, хай там явиться слава Божа в домах їхніх, амінь. Алілуя, амінь. Іде молитва, браття, ложі руки, амінь, алілуя. Іде битва за ці душі, за ті тіла, але победа за нами, амінь. Тому що Христос з нами, амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Пийся благодаті неба, о Ісус, кафися благодаті неба, амінь. Алілуя, дайте оздоровлення, дайте благословення в цих домах, в сім'ях, де ви, Господь Боже, горе, нещастя, плач, щезло, а утвердила серце, радість, мир і спокій, алілуя, амінь. Алілуя, алілуя, хвала Богу, амінь. Алілуя, амінь, амінь. Я відчуваю, що велике чудо Бог зробив на цьому місці. Амінь. Алілуя. Є Бог на цьому місці. Слава Богу. Амінь. Оздоровлення продовжується. І воно буде продовжуватися по ваших дорогах. Де там будете їхати до вашої домівлі. Там буде спроби залишати вас. Амінь. Алілуя. Слава Ісусу. Амінь. Одна жіночка мені писала письмо. О, брат Дмитро, ми так були недовольні на вас. Так далеко ми їхали, а ви все пару минут помолилися над нами. А зараз прошу пробачте мені. Коли ми приїхали додому, хвороби щезли від нас. Амінь. Алілуя. Слава Ісусу. Амінь. Може, ти думала, що брати володі руки, чи нам хтось другий володі руки? Ні. Сьогодні тебе оздоров Христос. Амінь. Алілуя. Слава Ісусу. Амінь. А Боже, амінь. Я хочу запитати вас, а хто хоче бути хрещеним Духом Святим? Подивіть ваші руки. Бачите, багато є рук, які хочуть получити. Хто з ковеля підійдете до мене?